Позаду почулося подзенькування. Коли я озирнувся, за спиною стояв грифон. Його голова повільно похитувалася з боку на бік. Хвіст теж похитувався з боку на бік, а язик вистромився назовні. Він почав кружляти навколо нас і зупинився саме між Дворкіним і лабіринтом. «Він знає», – мовив Дворкін. «Відчуває, коли я починаю змінюватися. Він не дозволить мені підійти до лабіринту. Гарний віксер, ми повертаємось, все гаразд. Ходімо, Корвіне». Ми рушили назад до входу в печеру, а віксер пішов з нами, дзеленькаючи на кожному кроці. «Камінь», – мовив я. «Судний камінь. Ти кажеш, він необхідний, щоб полагодити лабіринт?» «Так», – відповів старий. «Його потрібно пронести через увесь лабіринт, відновлюючи первинний візерунок там, де його було пошкоджено. Але це може зробити тільки той, хто налаштувався на камінь». «Я налаштований на камінь», – відповів я. «Як?» – запитав він, спинившись. Віксер дзенькнув позаду нас, коли ми спинилися. «Я виконував твої письмові вказівки і Ерікові усні», – відповів я. «Я взяв камінь із собою у центр лабіринту і спроєктував себе всередину нього». «Ясно», – відказав він. «А як ти його здобув?» «Від Еріка на смертному ложі». Ми зайшли в печеру. «Він у тебе з собою?» «Я був змушений заховати його в одній із стіни». «Я би радив тобі швиденько забрати його і принести сюди або в палац. Найкраще його зберігати біля центру буття». «Чому?» «Він має схильність викривлювати тіні, якщо надто довго перебуває в них». «Викривлювати? Яким чином?» «Неможливо визначити заздалегідь. Все цілковито залежить від місця». Ми обігнули ріг і рушили далі пітьмою. «А що це означає?» – запитав я. «Коли ти носиш камінь, і все навколо тебе починає сповільнюватися. Фіона попередила мене, що це небезпечно, але не зазначила, чому». «Це означає, що дійшов до межі свого єства, що твоя енергія скоро вичерпається, і ти помреш. І якщо швидко, що-небудь не зробиш». «А що саме?» «Ну, почнеш брати силу з самого лабіринту, первинного лабіринту в камені». «Як можна досягти цього?» «Ти маєш піддатися йому, відпустити себе, стерти власну особистість, знищити межі, які відділяють тебе від усього решта». «Ну, звучить простіше, ніж робиться». «Але це можливо зробити, і це єдиний спосіб». Я похитав головою. Ми рушили далі і нарешті підійшли до великих дверей. Дворкін погасив ціпок і притулив його до стіни. Ми зайшли і зачинили двері. Віксер спинився за крок від них. «Ти маєш піти просто зараз», – сказав Дворкін. «Але є ще так багато питань, які я б хотів поставити тобі, а ще і сам хотів би дещо розповісти». «Мої думки втрачають ясність, і ти викинеш слова на вітер. Приходь завтра вночі, чи післязавтра, хучіше, йди!» «Чому такий поспіх?» «Коли я змінююся, то можу завдати тобі шкоди. Зараз я стримую зміну винятково силою волі. Вирушай!» «Я не знаю як. Я знаю, як дістатися сюди, але...» «У столі в іншій кімнаті лежать особливі карти. Бери світло, йди будь-куди. Геть звідси!» Я хотів було запротестувати, що не боюся фізичної сили, яку він може проявити. Але нараз його риси попливли, як розпечений віск, і сам він почав здаватися значно більшим, кінцівки його видовжилися. Схопивши світло, я вибіг з кімнати, і раптовий холод пройняв мене. До столу. Я прочинив одну з шухлядок і схопив кілька карт, що валялися в ній. А тоді почув позад себе кроки чогось, що виходило з кімнати, звідки я щойно вибіг. І вони зовсім не скидалися на кроки стерегання. Я не озирався. Натомість підняв перед собою карти і поглянув на верхню. Місце було незнайомим, але я розкрив свідомість і потягнувся до нього. Гористий кряж,
Щось непевне позад нього, дивне смугасте небо. Ліворуч розкидані по ньому зорі. Карта ставала то гарячою, то холодною від мого дотику, і лютий вітер проходив крізь неї, доки я вдивлявся в пейзаж, змінюючи перспективу. Праворуч від мене пролунав сильно змінений, але досі впізнаваний голос Дворкіна. «Дурньо, ти обираєш землю своєї погибелі!» Велика клешнеподібна рука, чорна, шкіриста, скручена, доторкнулася до мого плеча, можливо, щоб забрати карту. Але видіння вже змодельовано, і я рушив вперед, відвертаючи карту, коли збагнув, що втік. Потім я зупинився і завмер, щоби дати своїм почуттям призвичаїтися до нової місцини. Я знав. З уривків легенд, родинних пліток і почуття, що охопило мене, я знав місце, куди потрапив. І з цілковитою впевненістю щодо природи цього краю я підвів очі, щоби поглянути на двори хаосу. Розділ 6. Де саме? Відчуття річ взагалі непевна, а ось моє сприйняття напружилося наразі до краю можливостей. Скеля, на якій я стояв. Варто мені було спробувати зосередити на ній погляд, як вона набувала вигляду розпеченої бруківки у спекотний полудень. Здавалося, вона совалася і тремтіла, хоча моя точка опори лишалася непорушною. А ще вона не могла вирішити, до якої ж частини спектру належить. Скеля пульсувала і виблискувала, ніби шкіра ігуани. Підвівши погляд, я вдивлявся в небеса, яких ніколи не бачив раніше. Небо розчахнулося навпіл. Одна його половина втілювала найглибшу нічну пітьму, в якій танцювали зорі. Кажучи танцювали, я не мав на увазі мерехтіли. Вони стрибали, змінюючи розміри, шастали і кружляли, спалахували, ніби супернова, тьмяніли і зникали. То було жахливе видиво, і живіт мій стискався від страшенного нападу акрофобії. Акрофобія – нав'язливий страх висоти. Я перевів погляд в інший бік, але це не надто покращило ситуацію. Друга половина неба скидалася на постійно струшувану пляшку з кольоровим піском. Смуги помаранчевого, жовтого, червоного, блакитного, коричневого та багряного оберталися і вигиналися. Плями зеленого, бузкового, сірого та сліпучо-білого – зринали і зникали, вливаючись в інші смуги, замінюючи їх або ж приєднуючись до інших рухомих об'єктів. Вони також мерехтіли і тремтіли, даруючи неможливе відчуття далини і близькості. Якоїсь миті вони буквально здіймалися в небесну вись. В інший час виповнювали повітря біля мене тонким прозорим туманом, сліпучими смугами або ж щільними мацаками кольору. Пізніше я збагнув, що вододіл між темрявою і кольором повільно рухався справа наліво. Неначе вся небесна мандала оберталася навколо точки просто в мене над головою. Мандала – сакральний символ, що має форму диска і використовується при медитаціях в буддизмі. Нині цей образ використовується в психотерапії як засіб досягнення повноти розуміння власного «я». А щодо джерела світла яскравої половини, то визначити його було неможливо. Я стояв там і дивився вниз на те, що спершу здалося мені долиною, сповненою незчисленними барвистими спалахами. Проте коли запала пітьма, зорі затанцювали в її глибинах, як і на горі обертаючи долину на бездонне провалля. Так начебто я стояв на краю світу, на краю Всесвіту, на краю всього. Далеко, дуже далеко звідси щось бовваніло на абсолютно чорній горі. Таке саме чорне, але облямоване ледь помітними спалахами світла. Не можна було вгадати його розмір, адже поняття відстані, глибини та перспективи тут не існувало. Споруда? Група споруд? Місто? Чи просто місце? Потрапляючи на сітківку мого ока, контури щоразу змінювалися. Тепер між нами пливли легкі, туманні запони, вигинаючись, немовби довгі пасма намітки
облямовані розжареним повітрям. Мандала спинила свій оберт, коли повністю змінила положення. Тепер усі барви опинилися позад мене. Їх неможливо було відчути, не повернувши голови, а саме цього мені робити не хотілося. Було приємно просто стояти там і витріщатися на безформність, з якої виникло все. Вона існувала навіть до лабіринту. Я знав це невиразно, десь у глибині свідомості, мабуть. Я знав це, бо не сумнівався, що вже був тут раніше. Одного далекого дня, коли я ще був зовсім маленьким, мене приносив сюди чи то тато, чи то Дворкін, вже й не пригадаю. Ставив або тримав біля цього місця, де я розглядав цю саму сцену. І я певен, мені так само бракувало розуміння, але вистачало страху. Мене виповнювало задоволення з нотками нервового збудження, від дотику до забороненого, сумнівне передчуття. Саме тієї миті мене охопив смуток за каменем, який я залишив у купі компосту в тіні земля, річ, з якою Дворкін зробив так багато всього. Чи ж могла частина мене шукати захисту або символу опору проти того, що лежало тут? Можливо. Я продовжував зачаровано вдивлятися по той бік проваля. Чи то мої очі вже прилаштувалися до цього простору, чи то перспектива знову трохи змінилася. Але тепер я розрізняв крихітні примарні обриси, що рухалися немов сповільнені метеори крізь стрічки намітки. Я чекав, ретельно розглядаючи їх, і намагався хоч трохи збагнути природу їхніх дій. Зрештою, одна зі смуг підплила зовсім близько до мене, і я отримав свою відповідь. Сяйнув рух. Одна зі стрімких форм збільшилася, і я збагнув, що вона мчить з вивистим шляхом до мене. За кілька секунд вона прибрала вигляду вершника. Наближаючись, чоловік увібрав у себе міцність реальності та примарність, що пронизувала все навколо мене. Ще мить, і я розгледів голого вершника на лисому коні. Обидва смертельно бліді, стрімко мчали до мене. Вершник розмахував білосніжним клинком, і його очі, і очі його коня червоно сіяли. Я гадко не мав, чи бачить він мене, чи існуємо ми в одному крізь зрізі реальності, настільки неприродним було його обличчя. І все ж, коли він наблизився, я витягнув з піхов Грейсвандір і відступив на крок. Його довге біле волосся виблискувало іскрами, і варто було йому повернути голову, як я збагнув, що примчав він по мене. Я тілом відчув крижаний тиск його погляду. Я став боком і здійняв меча, захищаючись. Він наближався, і я збагнув, що і вершник, і його кінь були великими, більшими навіть, ніж я уявляв. Вони наближалися. Десь метрів за 10 від мене вершник здійняв коня дибки, і вони спинилися. Вони дивилися на мене і похитувалися, немов перебували на плоту на м'яких морських хвилях. «Твоє ім'я?» – запитав вершник. «Назви своє ім'я, новоприбульцю!» Від його голосу у вухах задзвеніло. Всі слова лунали монотонно, голосно і без модуляції. Я похитав головою. «Я називаю своє ім'я, коли хочу, а не коли мені наказують», – відказав я. «Хто ти?» Він тричі гавкнув, певно засміявся. «Я потягну тебе вниз, де ти вічно оплакуватимеш свою долю». Я спрямував Грейсвандір йому у вічі. «Від слова до діла», – мовив я на те, – «як від землі до неба». Я відчув слабкий, прохолодний дотик, неначе хтось намагався зв'язатися зі мною через козир, думаючи про мене. Але дотик був невиразним і слабким, а я не міг розпрошувати увагу, адже вершник дав сигнал коневі, і тварина стала дибки. Відстань завелика, вирішив я. Але це могло стосуватися іншої тіні. Залишивши примарну стежину, якою прибув сюди кінь, стрибнув до мене. Місце, куди стрибнула тварина,
розташувалося доволі далеко від мене, але кінь не впав у провалля, як би мені цього не хотілося. Він поскакав далі галопом, і хоча його рух трохи сповільнювався, він продовжував просуватися над порожнечею. Рівночасно я помітив у далині, звідки приїхав вершник, ще одну постать, яка прямувала до мене. Не лишалося нічого, як стояти на місці, битися і сподіватися, що я зможу здолати першого нападника, доки не підоспіє другий. Під'їхавши, вершник кинув на мене червонозорий погляд і спинився, коли помітив Грейс Вандір. Щоб не породила ту божевільну ілюмінацію в мене за спиною, а вона знову повернула до життя тонкі візерунки на моєму мечі. Вигравіювана в ньому частина лабіринту заяскріла вздовж усього леза. Вершник тієї миті був уже дуже близько від мене, аж раптом потягнув поводи і звів погляд на мене. Його бридкий усміх зник. «Я знаю тебе», – мовив він. «Імення тобі Корвін». Але ми вже дістали його. Я і інерція. Передні копита його коня опустилися на самий край виступу, і тоді я кинувся вперед. Задні ноги тварини інстинктивно шукали рівнозначної опори попри натягнуті вішки. Коли я атакував, вершник тримав меч напоготові, але я відступив і напав зліва. Він навскіз махнув мечем, проте я вже кинувся вперед. Грейс Вандір протяг його бліду шкіру і увійшов у плоть трохи нижче грудей. Я витягнув з рани клинок, і вогонь, наче кров, полився з неї. Його рука з мечем здригнулася, а кінь заіржав чи то завив, коли вогниста рідина капнула йому на шию. Я відскочив назад, оскільки вершник кинувся вперед, а кінь, ставши на ноги, хвицнув і рушив на мене. Я знову різанув, інстинктивно захищаючись. Моє лезо поранило його передню ліву ногу, яка також закривавила вогнем. Коли він вдруге кинувся на мене, я знову відступив. Тієї миті вершник вибухнув полум'яним стовпом. Кінь під ним заіржав, крутнувся і помчав геть. Не зупиняючись, він стрибнув через край і зник у прірві, повернувши мені спогад про розжарену котячу голову, яка говорила зі мною в давнішніх пригодах, а також холодок по спині, який завжди йшов пліч-опліч з таким спогадом. Важко дихаючи, я притулився до скелі. Димчаста стрічка дороги підпливла ближче і тепер простягалася за 10 футів від краю провалля. 10 футів, 3 метри 48 сантиметрів. Судома схопила мене за лівий бік. Другий вершник стрімко наближався. Це був не такий блідий, як попередній. Він мав темне волосся і барви в обличчі. Юнак їхав верхи на гнідому коні з розкішною гривою, а в руках тримав заряджений арбалет. Озирнувшись, я збагнув, що шляху до відступу нема. Нема навіть розколини, де можна сховатися. Витерши долоні об штани, я схопив Грейс Вандір і виставив до вершника форте клінка. Форте – фехтувальний термін на позначення сильної сторони клинка від руків'я до середини. Повернувся боком, щоби підставити під постріл якомога менше тіла. Здійняв між нами клинок так, щоб руків'я закривало голову, а вістря вказувало у землю. Таким уже був мій єдиний щит. Вершник опинився на одній лінії зі мною і спинився на краю димчастої стрічки дороги. Він повільно підняв арбалет, знаючи, що якщо не застрелить мене з першого разу, я можу кинути меч, наче спис. Наші погляди перетнулися. Юнак був струмким і безбородим. Очі, можливо, світлі, примружилися для прицілу. Він чудово керував конем. Самими колінами. Руки великі, дужі, удатні. Коли я побачив його, мене пройняло особливе почуття. Мить розтягнулася, час для нападу проминув.
вершник від'їхав назад і ледь опустив зброю, однак напруга не полишала його постави. «Ти!» – гукнув він. «Це меч Грейс Вандір?» «Так», – відказав я. «Саме він». Він і далі оцінювально мене розглядав. І щось у мені ворухнулося, щоби вбратися в колючі слова. Але так і не знайшло їх, тому втекло оголеним крізь ніч. «Що тобі тут потрібно?» – запитав він. «Піти геть», – відказав я. Стріла вилетіла з арбалета, свиснула і вдарилася об скелю високо наді мною ліворуч. «Тоді йди», – відказав він. «Це місце для тебе небезпечне». Він розвернув коня в напрямку, звідки прийшов. Я опустив Грейс Вандір. «Я не забуду тебе», – мовив я. «Не забувай», – відказав він. А тоді поскакав геть, а разом з ним зникла і димчаста дорога. Я сховав Грейс Вандір у піхви і ступив крок уперед. Світ навколо мене знову почав повертатися. Праворуч загоралося світло, ліворуч відступала темрява. Я розвернувся, намагаючись відшукати якийсь прохід на скелясту вершину позад мене. Пагорб здіймався всього 30 чи 40 футів, і мені хотілося подивитися, що ж можна розгледіти з такої висоти. Виступ, на якому я стояв, простягався ліворуч і праворуч. Провівши розвідку, я з'ясував, що праворуч моя скеля швидко звужувалася, так і не піднявшись на достатню висоту. Тож я розвернувся і попрямував ліворуч. Поза скелями я натрапив на доволі щільну ділянку. Кинувши оком на висоту підйому, вирішив, що тут можна дертися вгору. Про всяк випадок озирнувся, чи не бува ще якась загроза. Примарна дорога зникла вдалині, і жодних нових вершників видко не було. Я почав підйом. Дертися вгору було нескладно. Однак висота підйому виявилася значно більшою, ніж мені здавалося знизу. Певно, в усьому винен симптом просторового викривлення, що так сильно вплинув на мене у цьому місці. Через певний час я виліз нагору і випростався там, звідки я міг найкраще розгледіти краєвид по той бік скелі. І знову мій зір заполонили хаотичні барви, з правого боку неба на них наступала темрява, земля, над якою вони танцювали, рясніла скелями і кратерами, без жодних ознак життя. Споза небокраю і до далеких гір праворуч крізь неї чорнильним серпантином простягалося те, що могло бути тільки чорною дорогою. Ще 10 хвилин лазіння та маневрування, і ось уже я розташувався так, що міг побачити її початок. Промчав крізь широкий прохід між скелями і добіг до самого урвища над прірвою. Там дорога зливалася з чорнотою проваля, відрізняючись лише тим, що жодна зоря не виблискувала над нею. Керуючись цією відмінністю, я дійшов висновку, що вона тягнулася аж до Чорної гори, звідки розходилися туманні смуги шляхів. Я простягнувся на животі, притиснувшись, щоб якомога менше змінювати свою присутність контур гребеня, аби не потрапити в поле зору невидимих мені очей. Я лежав там і думав про відкриття Чорної дороги. Пошкодження лабіринту відкрило цей хід до Амбера, а моє прокляття, як я гадав, тільки прискорювало процес. Я досі відчував провину, хоч і не абсолютно, як раніше. Тоді я пригадав Еріка, котрий лежав, помираючи на схилі Колвіра. Він сказав, що скільки б ненавидів мене, а все ж зберіг своє передсмертне прокляття для ворогів Амбера. Яка іронія! Усі мої зусилля тепер спрямовано на виконання останнього бажання, найменш улюбленого брата. Своїм прокляттям він скасував моє за допомогою мене ж. І, можливо, додав усьому глибшого сенсу.
Я придивився ретельніше і, на щастя для себе, не побачив лав осяйних вершників, що збираються над дорогою. Якщо, звісно, диверсійна група ще не на шляху до Амбера, королівство тимчасово у безпеці. Однак низка речей схвилювали мене. Якщо час і справді поводився тут так дивно, на що вказує можливе походження Дари, чому ж нема наступного нападу? У них точно було вдосталь часу, щоб відновитися і приготуватися до нового нападу. Невже щось трапилося нещодавно з амберським часом, що змінило природу їхньої стратегії? А якщо трапилося, то що? Моя зброя? Брандове одужання? Щось інше? А ще мені цікаво, як далеко сягнули Бенедиктові застави. Точно не настільки далеко, інакше мені б мене повідомили. Чи й бував він коли-небудь тут? Чи ж хтось бував тут нещодавно, дивився на двори Хаоса і знав щось таке, чого не знаю я? Я постановив собі розпитати Бранда і Бенедикта, щойно повернувся. Все це змусило мене замислитися, як час поводиться зі мною зараз. Краще не баритися тут довше, ніж це необхідно. Я проглянув інші козирі, які забрав зі столу Дворкіна. Хоч вони всі й були цікавими, я не знав жодного із зображених місць. Тоді я витягнув власну колоду і знайшов козир рендому. Можливо, саме він намагався зв'язатися зі мною раніше. Я підняв його козир і поглянув на нього. Він ненадовго поплив перед очима, і я поглянув на змазаний калейдоскопом образів, у центрі якого – рендом. Рух – вигнута перспектива. «Рендоме», – мовив я. «Це Корвін». Я відчув його розум, однак не отримав жодної відповіді від нього. Я збагнув, що він зараз жене з пекельною швидкістю, повністю зосередившись на зміні атрибутів тіней навколо нього. Він не міг дати відповідь, не втрачаючи контроль. Я закрив козир рукою, розриваючи зв'язок. Тоді взяв Джерардову карту. За кілька секунд встановив контакт, випростався. «Корвіне, де ти?» – запитав він. «На краю світу», – відказав я. «Хочу повернутися додому. Ходи сюди». Він простягнув руку. Я потягнувся до брата і, стиснувши її, ступив уперед. Ми опинилися на цокольному поверсі палацу в Амбері, у вітальні, куди ми всі перейшли в ніч брандового повернення. Здавалося, зараз світанок. У коменку горів вогонь. І нікого більше не було. «Я пробував зв'язатися з тобою раніше», – мовив він. «Гадаю, Бран також, але я не певен». «Як довго мене не було?» 8 днів, – відказав Джерард. «Добре, що я поквапився. Що тут відбувається?» «Нічого страшного», – сказав він. «Я не знаю, чого хоче Бранд. Він весь час кликав тебе, а я не міг з тобою зв'язатися. Зрештою, я дав йому колоду і сказав, що, може, йому вдасться більше. Вочевидь, не вдалося». «Я був збитий з пантелику», – мовив я на те. «Та й різниця в плині часу була колосальна». Він кивнув. «Тепер, коли небезпеки для його життя нема, я уникаю його». Його знову охопив один із похмурих настроїв, і він наполягає, що сам може про себе подбати, що до цього він справді має рацію, і це на краще. «Де він зараз?» «У своїх покоях. Годину тому він точно був там, страшенно похмурий». «А він взагалі виходив?» «На кілька коротких прогулянок, але за останні кілька днів – ні». «Гадаю, мені варто піти і зустрітися з ним. Є щонебудь про Рендома?» «Так», – відповів Джерард.
Кілька днів тому повернувся Бенедикт. Він казав, що їм вдалося знайти чимало підказок щодо рендомого сина. Він допоміг йому перевірити деякі з них. Рендом поїхав далі. Але Бенедикт відчув, що йому краще не віддалятися зараз від Амбера надовго, адже ситуація непевна. Тож він лишив Рендома продовжувати пошуки самостійно. До речі, він дещо роздобув у тій пригоді. Повернувся, хизуючись механічною рукою. Чудова робота. Він може робити з нею все, що й раніше. «Справді?» – запитав я. «Звучить знайомо». А він усміхнувся і кивнув. Він казав, що ти привіз її для нього з Тірна-Нокта. Між іншим, він хоче поговорити з тобою про неї якомога швидше. «Ще пак», – відказав я. «Де він зараз?» «На одному з форпостів, поставлених ним уздовж чорної дороги. Спробуй зв'язатися з ним через козир». «Дякую. Щось новеньке про Джуліана чи Фіону?» Він похитав головою. «Гаразд. Я повернувся до дверей. Гадаю, спершу піду, побачу Бранда». «Мені цікаво, чого ж він хоче», – кинув навздогін Джерард. «Я це запам'ятаю». Я вийшов з кімнати і рушив до сходів. Розділ 7. Я постукав до Бранда. «Заходь, Корвіне», – мовив він. Я так і зробив. Але ще перетинаючи поріг, вирішив, що не запитуватиму, звідки він дізнався, хто саме за дверима. Кімната його була похмурим місцем. Попри денну пору і 4 вікна, там горіли свічки. На 3 із них віконниці були зачинені, а 4 мало маленький просвіт. Бранд стояв перед ним і дивився на море. Він був задягнутий у чорний оксамит зі срібним ланцюжком на шиї. Також на ньому був витончений пасок зі срібних кілець. Він грався з маленьким кинджалом і навіть не обернувся, коли я зайшов. Хоч і виглядав блідим, але борода була охайно підстрижена. Та й загалом весь вигляд його був охайний. Щоправда, набрав трохи ваги, відколи ми востаннє бачилися. «Маєш значно кращий вигляд», – сказав я. «Як почуваєшся?» Він повернувся і глянув на мене крізь напівзаплющені очі без жодних емоцій. «Де ти до біса був?» – запитав він. «То там, то сям. Чому ти хотів побачитися зі мною?» «Я запитав, де ти був?» «І я почув тебе», – відказав я, знову відкриваючи двері позад себе. «Зараз я вийду і знову зайду. Може, почнемо розмову спочатку?» Він зітхнув. «Зачекай хвилинку. Вибач», – мовив він. «І чому ми всі такі тонкошкірі?» «Гадки немає. Гаразд. Буде краще, якщо почну спочатку». Він сховав у піхви свій кинджал і перетнув кімнату, щоб сісти у велике крісло з чорного дерева і шкіри. «Мене непокоїли все те, про що ми розмовляли», – сказав він, – «і про що не встигли. Я чекав на слушну мить, коли ти вирішив свої справи у Тірна-Нокті і повернешся. Потім я питав про тебе, але з'ясував, що ти ще не повернувся. А я зачекав іще. Спершу мене просто з'їдало нетерпіння. Але потім я почав перейматися, чи не схопили тебе наші вороги. Порозпитувавши ще, я дізнався, що ти забігав, аби тільки побазікати з рендомової дружини. Певно, то була надзвичайно важлива розмова і подрімати. Тоді ти поїхав знову. Мене роздратувало, що ти не завважав за потрібне тримати мене в курсі подій. Але я вирішив почекати ще. Зрештою, я попросив Джерарда зв'язатися з тобою через козир. Коли йому це не вдалося, я захвилювався. Тоді я спробував сам. І хоч мені здавалося, що я торкнувся до тебе на кілька секунд,
пробитися мені не пощастило. Я боявся за тебе, але тепер бачу, що боятися взагалі нема чого. Звідси і грубість. Зрозуміло, мовив я і сів праворуч від нього. Насправді для мене час плинув значно швидше, ніж для тебе. Тож для мене ця відсутність була неймовірно короткою. Гадаю, ти значно швидше оклигав від своєї рани, ніж я від своєї. Він злегка всміхнувся і кивнув. Це вже хоч щось, сказав Бранд. Бальзам на мої рани. У мене самого кілька підряпин, відповів я. Тож не варто їх множити. Ти навіщось хотів мене побачити, розповідай. Тебе щось хвилює, сказав він. Можливо, нам варто спершу поговорити про це. Гаразд, відказав я. Почнімо. Я повернувся і поглянув на картину на стіні біля дверей. Олійний живопис, доволі похмуре зображення криниці в Міраті, а також двох чоловіків, котрі стоять неподалік від нього біля коней і розмовляють. «У тебе характерний стиль», – сказав я. «У всьому», – зауважив він. «Ти зірвав з язика моє наступне речення», – мовив на те я, дістав козир Мартіна і передав йому. Вираз Брандового обличчя не змінився, доки він розглядав його. Він скоса зиркнув на мене, а тоді кивнув. «Не заперечую, це моїх рук справа», – мовив він. «Твої руки не тільки цю карту зробили, правда ж?» Він облизав верхню губу кінчиком язика. «Де ти знайшов козир?» – запитав він. «Прямісінько там, де ти його залишив. У серці всіх речей. У справжньому амбері». «Отже...» Він піднявся зі стільця, повернувся до вікна, все ще тримаючи карту, ніби щоб роздивитися її при найкращому світлі. «Отже, – повторив він, – ти знаєш значно більше, ніж я гадав. Як ти дізнався про первинний лабіринт?» Я похитав головою. «Спершу дай відповідь на моє запитання. Це ти вдарив Мартіна?» Він знову повернувся до мене. Хвильку повитріщався, а тоді різко кивнув. Його погляд і далі досліджував моє обличчя. «Чому?» – запитав я. «Мав же хтось», – пояснив він. «Відкрити шлях для потрібних нам сил. Ми тягнули жереб. І ти переміг». «Переміг? Програв!» Він знизав плечима. «Яке це тепер має значення? Все пішло не так, як ми планували. Тепер я зовсім інша людина». «Ти вбив його?» «Що?» «Мартіна, Ренда мого сина. Чи помер він внаслідок завданої тобою рани?» Він повернув руки долонями вгору. «Не знаю», – відказав Бран. «Якщо він і не помер, то не через те, що я не намагався його вбити. Нема сенсу вдивлятися глибше. Винного ти знайшов. І тепер, коли винуватця знайдено, що ти збираєшся робити?» Я похитав головою. «Я? Нічого. З того, що мені відомо, юнак міг вижити. Тоді пропоную перейти до загальніших питань. Як давно ти знаєш про існування справжнього лабіринту?» «Достатньо давно», – відказав я. «Про його походження, функції та вплив амберської крові достатньо давно. Я приділяв більше уваги Дворкіну, ніж тобі здавалося. І все ж не бачив жодної користі від руйнування тканини буття. Тож я вирішив деякий час не будити сплячого буровка. Доки я не поговорив з тобою, мені навіть не спадало на думку, що чорна дорога могла з'явитися через таку дурість. Коли ж я прийшов перевірити лабіринт, то побачив Мартінів козир і збагнув усе решта. Я не знав, що ти знайомий з Мартіном. У житті його не бачив. Але як тоді ти здогадався, що на козирі саме він? Я там був не сам. Хто ходив з тобою? Я усміхнувся.
Ні, Бранде. А зараз твоя черга відповідати. Востаннє, коли ми балакали, ти сказав, що вороги Амбера мчають з дворів хаосу, що вони мають доступ до королівства через Чорну дорогу, яка відкрилася через Дея, що скоєне Блейзом, Фіоною і тобою. Коли ви всі разом міскували, як би вам захопити трон. Тепер я знаю, що саме ви накоїли. Бенедикт патрулює Чорну дорогу, а я щойно дивився на двори хаосу. Нема жодного перегрупування сил та руху до нас по дорозі. Знаю, що час у тому місці тече інакше. У них було більше, ніж достатньо часу, щоб підготуватися до нового наступу. І я хочу знати, що їх стримує. Чому вони досі не рушили? На що вони чекають, Бранде? Ти припускаєш, що я знаю більше, ніж це є насправді. Я так не вважаю. Ти – наш доморощений експерт у таких питаннях. Ти ж мав з ними справу. А цей козир – доказ того, що ти маєш іще багато таємниць. Не мудруй, а просто розповідай. Двори, – почав він. А ти жваву діяльність розвинув. Ерік був справжнім дурним, що негайно не вбив тебе, якщо він знав, що ти в курсі таких речей. Ерік був дурним, – підтвердив я. А ти ні, тепер розповідай. Але ж я все-таки дурень, відказав він. Ще й сентиментальний. Пригадуєш нашу останню сварку в Амбері багато років тому? Частково. Я сидів на краю ліжка, а ти стояв біля мого письмового столу. Коли ти відвернувся і попрямував до дверей, я надумав убити тебе. Запхав руку за ліжко, де зберігав заряджений арбалет з однією стрілою в ньому. Поклав на нього руку. І вже ладен був здійняти зброю, коли збагнув дещо, що мене спинило. Він завмер. «І що це було?» – запитав я. «Поглянь в бік дверей». Я озирнувся, але нічого особливого не розгледів. Похитав головою. Але Бранд промовив «На підлозі». Тоді я збагнув, про що він. На підлозі лежав килимок, вкритий дрібними червонястими, оливковими, коричневими і зеленими геометричними візерунками. Він кивнув. «Ти стояв на моєму улюбленому килимку. Не хотілося заливати його кров'ю. А потім моя злість минула. Тож я також жертва емоцій. І обставин. Мила історія, почав я. Але тепер ти хочеш, щоб я припинив викручуватися. А я і не викручувався, а радше намагався висловитися. Ми всі живі завдяки терпінню одне одного та щасливим випадкам. Я пропоную, щоб ми ненадовго стримали терпіння і прибрали випадковість у кількох дуже важливих питаннях. Але спершу щодо твого питання. Я не можу знайти, напевне, знати, напевне, що стримує їх. Однак можу висунути непоганий здогад. Блейз зібрав величезну армію для атаки на Амбер. За масштабами вона значно перевищуватиме ту, до якої ти приєднався. Розумієш, він спиратиметься на попередній досвід нападу, щоб передбачити можливу оборону. До того ж, Блейз, можливо, намагатиметься вбити Бенедикта чи тебе. Однак усе це – обхідний маневр. Підозрю, Фіона з'являлася з дворами хаосу. Може, досі там перебуває. І готує їх до справжнього нападу, який може трапитися будь-коли, після Блейзової диверсійної вилазки. А тоді... Ти сказав, що це непоганий здогад. Перебив його я. Але ми не знаємо напевне, чи вижив Блейз. Блейз вижив, заявив Бранд. Я зміг упевнитися в цьому через його козир. Навіть трішечки простежити за його діяльністю, перш ніж він відчув мою присутність, а тоді заблокував доступ. Він надміру чутливий щодо такого спостереження, а я застав його в полі з візками, які він хоче кинути на Амбер.
А Фіона? Ні, відказав він. Я не ставив експерименти на її кози, та й тобі не раджу. Вона надзвичайно небезпечна, тож я не хотів би відкривати себе і її впливу. Моя оцінка її теперішнього становища базується радше на дедукції, аніж на прямих свідченнях. Але гадаю, що на мої здогади можна покластися. Розумію, сказав я. У мене є план. Викладай. Те, як ви витягнули мене з неволі, поєднавши концентрацію всіх, було доволі вигадливим. Такий самий принцип можна використати знову, тільки з іншого боку. Правильно спрямована така сила доволі легко зможе пробитися крізь індивідуальний бар'єр, навіть якщо його поставила Фіона. Тобто спрямована тобою. Звісно, пропоную зібрати родину і пробитися крізь щити Блейза і Фіони, де б вони зараз не були. Ми затримуємо їх у плоті і крові на хвильку чи дві. Мені вистачить часу для удару. Як з Мартіном? Гадаю, краще. В останній миті Мартін зумів утекти. Цього разу таке не трапиться, адже триматимуть усі. Вистачить навіть трьох або чотирьох. Ти справді гадаєш, що можеш так просто владнати справу? Я гадаю, що нам варто спробувати. Час спливає. Коли вони захоплять Амбер, ти будеш першим, кого вони стратять. І я теж. Що скажеш? І якщо я упевнюся, що це необхідно, тоді я не матиму іншого вибору, як прийняти твою пропозицію. Це необхідно, повір мені. Крім того, мені знадобиться судний камінь. Навіщо? Якщо Фіона справді у дворах хаосу, самого козиря буде замало. Щоб зловити її і втримати, навіть якщо збираємося ми всі, у такому разі мені знадобиться судний камінь, щоб зосередити нашу енергію. Гадаю, це можна влаштувати. Тож, чим швидше ми перейдемо до справи, тим краще. Ти міг би організувати все до вечора. Я достатньо одужав, щоб зіграти свою роль. Дідько, ні, відказав я, підводячись. Що ти маєш на увазі? Він стиснув вбильця крісла, напівпідвівшись. Чому ні? Я сказав, що прийму твою пропозицію, якщо переконаєшся, що це необхідно. Ти сам визнав, що значна частина цього – твої здогади. Уже цього достатньо, щоб я не був упевнений. Тоді забудь про переконання. Ти міг би наважитися, ризикнути. Наступний напад буде значно потужнішим за попередні, Корвіне. Вони вже в курсі про твою нову зброю. І врахують це у своїх планах. Навіть якби я погодився з тобою, Бранде, я точно не зміг би переконати інших, щоб стратити необхідні. Переконати інших? Просто накажи їм. Ти ж їх усіх тримаєш за горлянку, Корвіне. Ти ж тут усім керуєш зараз. Хочеш лишитися чи не так? Я всміхнувся і рушив до дверей. Так і буде, відповів я. Але чинитиму я на свій лад. Матиму твою пропозицію на увазі. Твої методи заведуть тебе в могилу швидше, ніж ти гадаєш. Я знову стою на твоєму килимку, мовив я. Він зареготав. Чудово, але я не погрожував тобі. Ти розумієш, про що я? Зараз ти відповідаєш за весь Амбер. І маєш вчинити правильно. А ти знаєш, про що я? Я не збираюся вбивати ще кількох з нас через твої підозри. Для цього потрібно щось більше. Коли роздобудеш докази, може бути надто пізно. А я знизав плечима. Побачимо? Я простягнув руку до дверей. Що збираєшся робити тепер? Я похитав головою. Я не розповідаю нікому про все, що знаю, Бранде. Це різновид страховки. Чудово тебе розумію.
Сподіваюся тільки, що ти достатньо знаєш. Чи боїшся, що я знаю забагато? Поцікавився він. На мить Брендів погляд напружився, а тоді він сміхнувся. Я не боюся тебе, брате, мовив він. Добре, нічого боятися. Я відчинив двері. Зачекай, сказав він. Так. Ти так і не сказав мені, хто був з тобою, коли ти знайшов козир Мартіна там, де я його лишив. А це був Рендом, сказав я. Ох, а він у курсі подробиць? Ти маєш на увазі, чи в курсі він, що ти заколов його сина? Перепитав я. Ні, поки що ні. Ясно. А щодо нової руки Бенедикта? Як я розумію, ти якимсь чином роздобув її у Тірнаногті. Я би хотів більше дізнатися про це. Не зараз, відказав я. Лишимо щось для нашої наступної розмови. Вона відбудеться уже скоро. Я вийшов і зачинив двері, мовчки подякувавши килимку. Розділ 8. Зайшовши на кухню, я ум'яв величезну вечерю, а тоді попрямував до стаєнь, де жив молодий гнідий красень, що колись належав Еріку. Незважаючи на цей факт, ми з конем швидко знайшли спільну мову, і зовсім скоро я спускався з возом з Колвіра до табору мого війська Стіни. Дорогою я намагався впорядкувати і відсортувати події та відкриття, що звалилися на мене впродовж останніх кількох годин. Якщо Амбер дійсно виник в результаті бунту Дворкіна проти дворів хаосу, тоді виходило, що всі ми споріднені з тими силами, що тепер загрожували нам. Звісно, важко було визначити, чи можна довіряти хоч слово зі сказаного Дворкіним. Та все ж таки чорна дорога справді вела до дворів хаосу. І вона дійсно виникла внаслідок брандового ритуалу, який він здійснив, спираючись на принципи світобудови, перейняті від Дворкіна. На щастя, та частина Дворкінової оповіді, яка викликала найбільше сумнівів, не становила практичного нагального інтересу. Тим не менш, у мене були доволі змішані відчуття щодо факту походження від єдинорога. Корвіне! Я натягнув вішки, розкрив свідомість на зустріч контакту і переді мною постав образ Ганелона. «Я тут», – сказав я. «А звідки в тебе колода козирів? І як ти навчився ними користуватися?» «Я ще минулого разу прихопив колоду з шухляди в бібліотеці. Вирішив, що добре було би за потреби мати змогу швидко вийти з тобою на зв'язок. А щодо користування, то я просто робив те саме, що і всі ви. Пильно дивився на козир. Думав про нього, сконцентрувавшись на контакті з об'єктом. Я вже давно мав дістати колоду для тебе», – сказав я. «Мій прорахунок, який ти, на щастя, виправив. Ти їх зараз просто випробуєш, чи щось трапилося?» «Трапилося», – сказав він. «Ти зараз де?» «А якщо доля не стане на заваді, скоро спущуся тобі на зустріч». «З тобою все гаразд?» «Так». «Добре, тоді продовжуй спуск. Я краще не намагатимусь переносити тебе через козир, так як це робите ви. Це не настільки терміново. Я все одно скоро тебе побачу». «Так». Ганелон розірвав зв'язок, і я, відпустивши вішки, продовжив рух. На мить я роздратувався, що він не попросив колоду у мене, але потім згадав, що згідно з часом Амбера мене не було понад тиждень. Певно, він почав хвилюватися. А якщо врахувати, що він нікому, крім мене, не довіряє, і, мабуть, правильно робить. Спуск проходив швидко, ніби збалансовуючи подорож до табору. Кінь, якого, до речі, звали Барабан, здавалося настільки зрадів, що його кудись вивели, що постійно намагався за будь-яких обставин зійти зі шляху.
Я поводами легенько підправив напрямок його руху і невдовзі побачив табір. Саме тоді я й збагнув, наскільки скучив за зіркою. Коли я в'їхав до табору, мене зустріли здивованими вигуками. Відтак запала тиша, і коли я проїхав, будь-яка діяльність зупинилася. Я подумав, що вони вирішили, буцім я прибув сюди, щоб віддати наказ про напад. Ганелон вийшов з намету, перш ніж я спішився. «Ти швидко!» – відзначив він, потискаючи мені руку, коли я опинився на землі. «Гарний кінь!» «Так!» – погодився я, віддаючи поводи ординарцю. «Що нового?» «Ну, – почав Ганелон, – я говорив з Бенедиктом. Якесь заворушення на чорній дорозі?» «Ні, ні, нічого подібного. Твій брат приїхав сюди після відвідин своїх друзів Тесі, щоби повідомити, що з Рендомом все гаразд, і що він іде по сліду, який неодмінно приведе його до Мартіна. Після того ми говорили з ним про інші речі. Аж раптом Бенедикт попросив мене розказати йому все, що я знаю про Дару. Рендом розповів йому, як вона пройшла лабіринтом, тож Бенедикт збагнув, що надто вже багато людей, окрім тебе, знають про її існування. І що ти йому розповів? Все. Навіть мої здогадки та припущення після відвідин Тірна Нокта передав? Саме так. Розумію. І як він сприйняв почуте? Він, здається, дуже розхвилювався. Я би сказав, навіть зрадів. Ходімо, порозмовляєш з ним сам. Я кивнув і рушив до намету Ганелона. Він відгорнув запону і ступив крок усередину. Я за ним. Бенедикт сидів на низькому стільці біля армійської скриньки, на якій лежала розкладена карта. Він щось креслив на карті довгим металевим пальцем блискучої скелеподібної кисті, причепленої смертоносної механічної руки з переплетених срібних волокон, поцяткованих спалахами. Я приніс її з небесного міста. Увесь пристрій тепер приєднувався до обрубка Бенедиктової правиці трохи нижче місця, де в його коричневій сорочці було відтято рукав. І мене пройняло холодом, адже брат зараз так скидався на власного привида. Він звів очі на мене, підняв долоню у привітанні. Звичний, чудово виконаний жест. І на його обличчі з'явилася широченна посмішка, якої я в житті не бачив. «Корвіне!» – підвівся він, простягаючи мені руку. Я змусив себе доторкнутися до механізму, який нещодавно ледве не вбив мене. Але Бенедикт, здавалося, був зараз прихильнішим, ніж будь-коли раніше. Я потиснув його руку, відзначивши її міцний хват. Спробував не помічати її холодності та кутастості і був подивований з того, як хвацько Бенедикт навчився нею керувати за такий короткий проміжок часу. «Мушу просити у тебе пробачення», – сказав він. «Я був несправедливим щодо тебе. Мені дуже шкода». «Це гаразд», – відповів я. «Розумію тебе». Він на мить обійняв мене, і мою віру в те, що все між нами налагодилося, затьмарював лише смертельний, міцний хват акуратних пальців на плечі. Ганелон засміявся і взяв собі ще один стілець, який поставив з іншого боку скриньки. Моє роздратування через те, що він розповів про речі, які я не хотів згадувати за жодних обставин, вгамувалося, коли я побачив, яким був ефект. Я не міг пригадати, коли бачив Бенедикта в кращому настрої, а Ганелон вочевидь тішився з того, як його дії змогли загладити суперечності між нами. Я всміхнувся і сів. Зняв шабельтас і повісив Грейсвандер на наметову жердину. Ганелон дістав пляшку вина і три склянки. Поставивши їх перед нами та наливши вина, він сказав: «Плачу тобі за гостинний прийом у твоєму наметі тієї ночі в Авалоні.
Бенедикт підняв свою склянку з ледь чутним дзенькотом. «У цьому наметі спокійніше», – відказав брат. «Хіба ні, Корвіне?» «Щира правда, хай так буде завжди». «Я вперше за довгий час», – почав Бенедикт, – «мав змогу поговорити з Рендомом. Він трохи змінився». «Так», – погодився я. «Зараз я більш схильний довіряти йому, ніж раніше. Після того, як ми поїхали від Тесі, у нас було вдосталь часу на розмови». «І куди ж ви прямували?» «Дещо зі сказаного Мартіном, господарю дому, де він жив, вказувало, що наш племінник збирався до знайомої мені місцини в дальніх краях тіней, міста Хірат. Ми приїхали туди і з'ясували, що все так і було. Він проїжджав там». «Мені Хірат не знайомий», – сказав я. «Місто із цегли та каменю, комерційний центр на перехресті торгівельних шляхів. Там Рендом дізнався новини про сина, і йому довелося їхати південніше і глибше в тіні. Ми роз'їхалися в Хіраті, бо мені не хотілося надовго від'їжджати від Амбера. Також існувала особиста причина, яка не давала мені спокою. Рендом розповів мені, що бачив, як Дара в день битви пройшла лабіринтом». «Так і було», – погодився я. «Вона його пройшла, я теж там був». Бенедикт кивнув. «Як я і казав, Рендом мене вразив. Я схилявся до того, що ви повірите його словам, а якщо це правда, то, можливо, і твої слова правдиві теж. Враховуючи це, мені конче не потрібно було розібратися з претензіями дівчиська. Тебе не було, тож я кілька днів тому приїхав до Ганелона і попросив його розповісти все, що він знає про Дару». Я зиркнув на Ганелона, і той ледь повітно кивнув. «Отже, тепер ти віриш, що у тебе з'явився новий родич?» – проголосив я. «Дуже брехливий і, наймовірніше, вороже до нас налаштований, але все одно родич, яким буде твій наступний крок?» Бенедикт ковтнув вина. «Хотів би я повірити у цю кревність», – сказав він. «Вона чомусь дуже приємна. Тож я хотів би з'ясувати напевно, правда це чи ні. І якщо справді виявиться, що зв'язок між нами існує, то хотів би зрозуміти її мотиви. І ще мріяв би дізнатися, чому вона ніколи не повідомляла мені особисто про своє існування». Брат поставив склянку, підняв свою нову руку, поворушив пальцями. «Почати я хотів би, – продовжив він, – з того, що ти пережив в тір на нокті, того, що стосується нас з Дарою. Мені також неймовірно цікаво дізнатися про цю руку, яка неначе була зроблена спеціально для мене. Я ще ніколи не чув, щоб із небесного міста приносили фізичні предмети». Бенедикт стиснув руку в кулак, розтиснув пальці, покрутив зап'ястя, випрямив правицю, підняв її і м'яко опустив на коліно. «Рендом закріпив усе з хірургічною точністю, як гадаєш?» – сказав Бенедикт. «Цілком», – погодився я. «То розкажеш мені свою історію?» Я кивнув і ковтнув ще вина. «Це трапилося в Небесному замку», – почав я. «У місті, сповненому чорнильними рухомими тінями, я відчув непереборне бажання відвідати тронну залу. Так і зробив. А щойно тіні відступили, я побачив тебе. Ти з цією рукою стояв праворуч від трону. Коли все навколо прояснилося, я побачив, що на самому троні сидить Дара. Я підійшов і торкнувся її Грейсфайндером. Той зробив мене видимим для неї. Вона оголосила мене мертвим упродовж багатьох століть і наказала повертатися в могилу. Коли я став вимагати її родовід, вона пояснила, що веде свій рід від тебе та пекельної діви Ліндри». Бенедикт зробив глибокий вдих, але промовчав. Я продовжив. «Час, – сказала вона, – в місті її народження рухався так швидко, що вже встигло змінитися кілька поколінь.
Вона стала першою в роду, в кого проявилися людські риси. Дара знову наказала мені піти. Ти ж тим часом вивчав Грейсфандір. Потім завдав удару, аби врятувати Дару від небезпеки. І ми стали до бою. Мій меч міг вразити тебе, а твоя рука могла дотягнутися до мене. Ось і все. В усьому іншому це була битва привидів. Щойно засвітало, місто почало танути. І ти вчепився в мене цією рукою. Я відрубав її Грейсфандіром і втік. Вона продовжувала стискати моє плече, тому і повернулася разом зі мною. «Цікаво», – сказав Бенедикт. «Я знав, що це місце схильне видавати хибні пророцтва. Найпевніше – це страхи і потаємні бажання відвідувача, а не реальний стан справ. Та з іншого боку, небесне місто також часом відкривало невідому істину. Зараз, як і в багатьох інших випадках, важко відділити дійсне від вигадки. А як ти витлумачив побачене?» «Бенедикте», – сказав я, – «я схильний вірити історії її походження. Ти, на відміну від мене, ніколи її не бачив. Вона подібна до тебе деякими рисами. А щодо решти, немає сумнівів, що я, як ти і сказав, вже відділив правду від вигадки». Він повільно кивнув. І я побачив, що не переконав його. Але сперечатися далі він не став. Він, як і я, знав, що це означає. Якщо він і далі претендуватиме на трон і якось таки посяде його, то цілком можливо йому доведеться відступитися, даючи дорогу своєму єдиному нащадку. «Що ти маєш намір робити?» – спитав я його. «Робити?» – перепитав він. «А що Рендом робить з Мартіном?» «Я шукатиму її, знайду, почую історію з її власних вуст, а тоді вже вирішу. Однак це може зачекати, поки не вирішена проблема чорної дороги. Є ще дещо, що я хотів з тобою обговорити». «Так? Якщо час в їхній цитаделі настільки різниця від нашого, то цим почварам могло цілком його вистачити для підготовки нової атаки. Я не хочу чекати на зустріч з ними у несуттєвих боях. Натомість хочу пройти чорною дорогою до її витоків і атакувати ворогів на їхній території. І хотів би здійснити це з твоєю допомогою». «Бенедикт», – сказав я, – «ти коли-небудь дивився зверху на двори хаосу?» Він підвів голову і втупився у порожню стіну намету. «Багато століть тому, коли я ще був зовсім юним, – сказав він, – я кинувся в пекельну гонитву з наміром заїхати так далеко, як тільки зможу. Хотів знайти кінець усього. Там, під розділеним небом, я дивився на жахну безодню. Гадки не маю, чи це там починається, чи лише проходить дуже близько звідти. Але я готовий знову поїхати туди, якщо там причина всього». «Там причина всього», – промовив я. «Звідки така впевненість? Я ще не повернувся з тих країв. Темна цитадель досі там. Дорога веде до неї. Наскільки важким був шлях?» «Ось, я дістав козир і передав його брату. Це Дворкіна. Я знайшов це серед його речей. Я лишень випробував знахідку. Вона перенесла мене туди. Час тієї миті пришвидшився. Вершник атакував мене на примарній дорозі. Таку на карті і не змалюєш. Контактувати через козирі там дуже важко. Можливо, через різницю в часі. Мене витягнув Джерард». Бенедикт вивчав карту. «Це схоже на місцину, яку я бачив того разу», – протягнув він. «Це вирішує наші логістичні проблеми. І якщо ми будемо по обидва боки зв'язку через козир, то зможемо перенести війська так само, як перенесли їх із Колвіра на Гарнат». Я кивнув. «Одна із причин, чому я показав тобі карту, це бажання продемонструвати чесність власних намірів. Однак можуть бути інші, менш ризиковані способи перекинути наші війська в невідоме. Я хотів би, щоб
ти не поспішав, доки я не з'ясую, що й до чого. У будь-якому разі я не можу діяти, поки не матиму більше інформації щодо тієї місцини. Ми ж навіть не знаємо, чи спрацює там твоя автоматична зброя, так? Так, у мене із собою її для перевірки не було. Бенедикт стиснув зуби. Насправді тобі треба було про це подумати і взяти хоч одну рушницю, щоб перевірити. Обставини мого відльоту не передбачали цього. Обставини? Іншим разом. Зараз це не важливо. Ти казав про похід чорною дорогою до її витоків. Да, говорив. Вона бере свій початок не там. Її реальне джерело знаходиться у справжньому амбері, в тій чорній плямі, що пошкодила привісний лабіринт. Так, я розумію це. І Рендом, і Ганелон описали мені вашу подорож до справжнього лабіринту. І сказали про пошкодження, які ви там виявили. Я бачу аналогію, можливий зв'язок. Пам'ятаєш мою втечу з Авалону і твою за мною гонитву? У відповідь він ледь усміхнувся. Ти в одному місці перетнув чорну дорогу, сказав я, пригадуєш? Бенедикт примружив очі. Так, сказав він. Ти проклав шлях через неї. Світ повернувся до норми в тій точці, я й забув. Це лабіринт вплинув на неї, сказав я. Я сподіваюся, що це матиме той самий ефект і в більшому масштабі. Наскільки більшому? Можна буде повністю знищити дорогу. Бенедикт відкинувся і пильно поглянув мені у вічі. Тоді чому ти цього не робиш? Мені треба здійснити попередню підготовку. Скільки часу це займе? Не надто багато. Ймовірно, лише кілька днів, можливо, тижнів. Чому ти раніше про це не згадував? Я лише нещодавно збагнув, що так можна зробити. І як саме ти збираєшся це провернути? Ну, по суті, треба лише полагодити лабіринт. Гаразд, сказав Бенедикт. Припустімо, тобі це вдалося. Ворог все одно буде поблизу. Він махнув рукою у бік Герната і чорної дороги. Одного разу хтось їх уже пропустив. «Ворог завжди поблизу», – відповів я. «І від нас залежить, щоб вони більше не змогли пройти до нас. Без сумніву доведеться мати справу із тими, хто пропустив їх першого разу». «Я підтримую тебе», – промовив Бенедикт. «Але я не це мав на увазі. Їм треба дати урок». Я хочу навчити їх ставитися до Амбера з належною повагою, щоб навіть якби прохід знову відкрився, вони побоювалися скористатися ним. Ось, що я маю на увазі. Це необхідно. Ти справді навіть не уявляєш, як це – перекинути битву в ті місця, Бенедикти. Це буквально неможливо описати. Брат посміхнувся і підвівся. «Тоді, я гадаю, мені краще поглянути на все самому», – сказав він. «Карту я притримаю у себе на деякий час, якщо ти не заперечиш». «Не заперечу». «Чудово. Тоді ти, Корвіне, займайся своїми справами навколо лабіринту, а я займусь своїми. Мені теж знадобиться трохи часу. Я маю віддати своїм командирам накази на період моєї відсутності». І давай домовимося, що жоден не вчинятиме безповоротних дій, не порадившись з іншим. Згоден, сказав я. Ми допили вино. Я теж дуже скоро їду, сказав я. Тож удачі. І тобі. Бенедикт знову всміхнувся. Усе йде найкраще. Їдучи до виходу, він поплескав мене по плечу. «Приведіть Бенедиктового коня!» – наказав Ганелон ординарцю, котрий стояв біля найближчого дерева, а тоді простягнув руку моєму братові. «Я також хочу побажати тобі удачі!» Бенедикт кивнув і потис долоню. «Дякую тобі, Ганелоне, за все!» Бенедикт витягнув козирі. «Поки мого коня не привели, я міг би викликати на збори Джерарда». Бенедикт талірував карти, витягнув одну, роздивився її. «Як же ти збираєшся відновити лабіринт?
– запитав Ганелон. «Я мушу знову отримати судний камінь», – відповів я. «З ним я зможу наново накреслити пошкоджену частину». «Це небезпечно?» «Так». «А де камінь зараз?» «Там, в тіні земля, де я його залишив». «Чому ти так зробив?» «Боявся, що він мене вб'є». Ганелон викривив обличчя в жахну гримасу. «Не до вподоби мені, як це все звучить, Корвіне. Має бути інший шлях. Якби я його знав, то скористався би ним». «Припустімо, ти погодишся на план Бенедикта і приєднаєшся до нього. Ти сам казав, що можеш зібрати в тінях незлічені легіони, а ще стверджував, що кращого за нього на полі бою не знайти. Все одно, пошкодження лабіринту нікуди не подінеться, і щось іще зможе прорватися крізь нього. Завжди. Наразі вороги не настільки важливі, як наші власні внутрішні слабкості. Якщо ми цього не виправимо, тоді ми вже розбиті. Хоча під нашими стінами ще не стоять потойбічні завойовники». Ганелон відвернувся. «Я не можу сперечатися з тобою. Ти сам знаєш власне королівство», – сказав він. «Але мені досі здається, що ти припускаєшся жахливої помилки, ризикуючи власним життям там, де від цього, можливо, не буде жодної користі, в той час, коли ти дуже потрібен». Я кмикнув, бо відповіді йому були слова Віали, які я не хотів визнавати своїми, коли вона їх промовила. «Це мій обов'язок», – сказав я. Ганелон промовчав. Бенедикт, стоячи за дюжину кроків від мене, нарешті пробився до Джерарда, бо повсяк час щось шепотів, робив паузу, слухав. Ми стояли, чекаючи, коли він закінчить розмовляти, аби ми попрощалися. «Так, він зараз тут», – почув я його слова. «Ні, я дуже в цьому сумніваюся, хоча…» Бенедикт кілька разів зиркнув на мене і похитав головою. «Ні, я так не вважаю», – сказав він, а тоді додав. «Гаразд, іди сюди». Він простягнув свою нову руку і, стиснувши її, перетягнув Джерарда. Той повернув голову, помітив мене і миттю рушив у мій бік. Він поводив очима вліво-вправо, вгору-вниз, неначе вишукуючи на мені щось. «Що трапилося?» – запитав я. «Бранд», – відповів він. «Його більше немає в покоях. Принаймні, більшої його частини. Залишилося лише трохи крові, а в самій кімнаті такий розгардіяж, що мені відразу стало зрозуміло, там трапилася бійка». Я поглянув униз, наперед сорочки і на штани. «І ти шукаєш сліди крові? Як бачиш, ті, що на мені з'явилися, то там уже давно. Можливо, мій одяг пом'ятий та брудний, але це все». «Це насправді нічого не доводить», – сказав Джерард. «Ти хотів роздивитися, не я. А чому ти гадаєш, ти був останнім, хто його бачив? Якщо не враховувати того, з ким він бився, якщо їй справді бився, що ти маєш на увазі? Тобі відомі його характер і настрій. Ми з ним трохи посперечалися. Він, певно, знаходився усе ламати, що не я пішов, можливо, навіть порізався. А потім йому стало соромно. І він через козир кудись перенісся, щоб змінити обстановку завжди. Його килимок. Чи була кров на маленькому візерунчастому килимку перед дверима?» «Я не впевнений. Ні, я так не думаю. А що?» «Непряме свідчення того, що це все зробив він. Він вельми дорожив цим килимком, тож не хотів бруднити його». «Я на це не куплюсь», – сказав Джерард. «Смерть Каїна досі видається мені підозрілою. А ще ж були Бенедиктові слуги, які могли дізнатися, що тобі потрібен порох. Тепер Бранд... Це може бути іще одна спроба перевести всі стрілки на мене», – відповів я. «І в нас з Бенедиктом стосунки налагодилися». Джерард повернувся до Бенедикта, який і далі непорушно стояв за дюжину кроків від нас. Обличчя його не виражало жодної емоції, він слухав.
«Він пояснив тобі ті смерті?» – поцікавився Джерард. «Не зовсім», – відповів Бенедикт. «Але більша частина історії тепер видається небезнадійною. Настільки, що я схильний вірити його словам». Джерард похитав головою і знову зиркнув на мене. «Я ще в сумнівах», – сказав він. «Про що ви сперечалися?» «Джераде», – відповів я. «Це вже наша з Брандом справа, поки ми вдвох не вирішимо це змінити». «Я повернув його до життя і виходив Корвіне. Я робив це не для того, аби його вбили під час якоїсь колотнечі». «Подумай мізками», – сказав я йому. «Чия це була ідея знайти його обраним нам способом повернути?» «Тобі щось було від нього потрібно?» – сказав Джерард. «Врешті-решт ти це отримав. Він став тобі заважати». «Ні, але навіть якби все це було саме так, ти справді вважаєш, що мої дії були настільки бляхаочевидними? Якщо його вбили, то з тією ж самою метою, з якою вбили Каїна, підставити мене». «Ти посилався на очевидні речі, і у випадку з Каїном, здається мені, ти щось крутиш. Ти ж був мастак у цьому. Ми вже про це говорили, Джераде. І ти пам'ятаєш, що я тобі тоді сказав. Таке важко забути». Джерард кинувся вперед і схопив мене за праве плече. Я миттю заїхав йому лівою рукою в живіт і вирвався. Мені раптом спало на думку, що, можливо, мені слід було розказати йому, про що ми з Брандом говорили, але мені не подобалося, як він запитував про це. Брат знову йшов на мене. Я відступив вбік і засвітив йому лівицею кудись під праве око. Тоді продовжив гамселити суперника, тримаючи його голову відкинутою. Я був зовсім не в формі, щоби знову з ним битися, а Грейс Вандір лишився в наметі. Іншої зброї у мене з собою не було. Я все кружляв навколо Джерарда. Якщо я бив лівою ногою, бік починав боліти. Раз мені вдалося вдарити його правою ногою по стегну, але забракло швидкості та рівноваги, щоби перейти в наступ. Я продовжив кружляти. Зрештою він заблокував мою лівицю, і йому вдалося схопити мене за біцепси. Я мав вирватися, але тут він відкрився, тож я з усієї сили, на яку був здатен, зацідив брату правим кулаком в живіт. Важко видихнувши, Джерард зігнувся навпіл, але руку мою стиснув ще сильніше. Потім заблокував мій невдалий апперкот, продовжив рух у відповідь, розплющивши кулак об мої груди. Одночасно з тим він так заламав мені руку назад і вбік, що я полетів на землю. Якби він впав на мене, все б скінчилося. Джерард опустився на одне коліно і потягнувся до мого горла. Розділ 9. Я ворухнувся, щоб заблокувати його руку, але він зупинив мене на півшляху. Повернувши голову, я побачив, що інша рука схопила Джерардову, стиснула її і відтягла назад. Я відкотився вбік. Знову поглянувши вгору, побачив, що брата схопив ганелон. Джерард смикнув руку вперед, але звільнити її не зміг. «Тримайся подалі від нього, Ганелоне!» – гукнув я. «Тікай, Корвіне!» – відказав Ганелон. «Добудь камінь!» Саме зараз Джерард спробував підвестися і миттєво отримав від Ганелона удар лівицею в щелепу. Джерард впав плазом біля його ніг. Ганелон замахнувся, щоб вдарити його по нирках, але Джерард перехопив його ногу і перекинув нападника назад. Я відповз і сів навпочепки, підтримуючи себе однією рукою. Джерард звівся на ноги і кинувся на Ганелона, котрий саме піднімався. Коли брат уже майже опинився на моєму товаришеві, Ганелон зупинив його подвійним ударом в живіт, а тоді взявся гемселити. Кілька секунд Джерард видавався надто приголомшеним, аби захищатися. А коли він нарешті зігнувся, закрившись руками, Ганелон заїхав його правицею по щелепі, в результаті чого той перекинувся горілиць. Ганелон миттю метнувся вперед, виставив руки до Джерарда, який врізався в нього і підставив ногу. Джерард гепнувся, потягнувши Ганелона за собою.
Ганелон сівся на Джерарда і зацідив правим кулаком у щелепу. Коли голова Джерарда відкинулася назад, Ганелон поцілив ще лівим. Раптом Бенедикт смикнувся, щоби втрутитись, але ту мить Ганелон обрав, щоби звестися на ноги. Джерард лежав без тями, а з його рота і носа юшила кров. Хитаючись, я звівся на ноги і обтрусив пил. Ганелон усміхнувся до мене. «Не вештайся тут», – сказав він. «Не знаю, як я впораюся з реваншем. Іди, шукай свою цяцьку». Я зиркнув на Бенедикта, і той кивнув у відповідь. Я повернувся до намету забрати Грейс Вандер. Коли я вийшов з нього, Джерард досі лежав непорушно, але Бенедикт перегородив мені шлях. «Пам'ятай», – сказав він. «У тебе є мій козир, а у мене твій. Не приймаємо жодних рішень, попередньо не порадившись». Я кивнув. Хотілося запитати, чому він кинувся на допомогу Джерарду, а не мені. Але тоді мене охопили сумніви, і я вирішив не псувати нашу новоспечену дружбу. Гаразд. Тож я попрямував до коней. Ганелон поплескав мене по плечу, коли я проходив повз нього. «Щасти тобі», – мовив він. «Я би пішов з тобою, але я знадоблюся тут, особливо, коли Бенедикт перенесеться в хаос». «Класний шоу», – відказав я. «У мене не повинно бути клопотів, не хвилюйся». Я підійшов до стіла, швидко заліз на коня і поїхав. Ганелон відсалютував мені, коли я проминав його, і я махнув рукою у відповідь. Бенедикт став навколішки біля Джерарда. Я рушив найкоротшим шляхом через Арден. Море лежало позад мене. Гернат і чорна дорога ліворуч, колвір праворуч. Перш ніж чаклувати стінями, треба було здолати певну відстань. Небокрай розпогодився, коли я пройшов кілька спусків та підйомів і втратив гарнат з поля зору. Я обрав шлях і рушив його звивистою стрічкою в глибину лісів, де вологі тіні і тьохкання далеких птахів нагадали мені про знані колись довгі часи миру та про мерехтливу шовковисту присутність матері єдинорога. Мій біль втишився у ритмі їзди, і я знову пригадав зустріч, від якої вшився. Нескладно було збагнути Джерардове ставлення, тим більше, що він уже заявляв мені про свої підозри і попереджав. Але щоб не трапилося з Брандом, обрано було найгірший для мене час. Тож я цілком справедливо запідозрив, що хтось намагається сповільнити мене або зовсім спинити. Пощастило, що під рукою був Ганелон. У гарній фізичній формі та з міцними кулаками, якими правильно скористався у слушний час. Стало цікаво, що ж робив би Бенедикт, якби нас було тільки троє. Здавалося мені, що він би просто чекав і втрутився би в останню мить, аби не дати Джерарду вбити мене. Наше з ним перемир'я не надто мене втішало, і все ж воно краще за попередній стан речей. І знову я замислився, а що ж трапилося з Брандом? Невже Фіона і Блейз таки дістали його? Чи він вирішив власноруч скоїти запропоновані ним убивства, але отримав удар у відповідь і його витягли через козир обраної жертви? Чи, може, його давні союзники з дворів хаосу таки дісталися до нього? Чи його нарешті наздогнали рогорукі охоронці з вежі? Чи, може, все трапилося так, як я сказав Джерарду, випадкове поранення в нападі гніву, а потім гарячкова втеча Замбера, щоби деінде плести свої інтриги. Коли одна і та сама подія викликає стільки питань, складно заснувати відповідь на чистій логіці. Потрібно було розсортувати ймовірності, щоби мати на що спиратися, коли випливе більше фактів. Водночас я ретельно міркував про сказане ним, розглядаючи його підозри в контексті того, що мені наразі відомо. За єдиним винятком, я не мав сумнівів щодо більшості фактів. Надто ретельно він вибудував усі конструкції, щоби так просто було зламати їх. Хоча він мав удосталь часу, аби продумати все. Ні, було в його способі викладу подій щось таке, що мало спрямувати мене по хибному сліду. І його нещодавня пропозиція тільки переконала мене в цьому. Старий шлях звивався, то розширюючись, то звужуючись, тікаючи вниз на північ у густющий ліс.
Той ліс практично не змінився, а шлях був таким самим, як і багато століть тому, коли ще зовсім юнаком, їздив я тут верхи заради щирого задоволення. Їздив і досліджував широченне зелене королівство, що простягалося заледве не на весь континент, якщо не тікати в тінь. Добре було би знову повештатися тут, так само безтурботно, як і тоді. Через годину я занурився в ліс настільки, що дерева почали видаватися подібними до височенних темних веж, а сонячні промені на найвищих гілках скидалися на гнізда феніксів. Вологий, м'який присмерк згладжував обриси пеньків та стовбурів, куп сухостою і замшилих волонів. Попереду через стежину проскакав олень, не довіряючи бездоганному сховку в гущавині праворуч від мене. Щебетання птахів лунало навкруги, але ніколи надто близько. В ряди годи я натрапляв на сліди іншого вершника. Деякі з них були доволі свіжими, але вони не лишалися довго на путівці. Колвір уже доволі давно зник з мого поля зору. Стежина знову потягнулася вгору. І я знав, що скоро сягну вершечка маленького кряжа, проскочу між скелями і спускатимуся знову. Чим вище я піднімався, тим дерева тоншили. Аж доки переді мною не відкрився шматочок неба. Він збільшувався, поки я піднімався, а коли сягнув вершини, то почув віддалений крик птаха, що вибрався на полювання. Підвівши погляд, я побачив великий чорний силует, що кружляв і кружляв високо наді мною. Я квапливо поминув валуни і трисонув повіддя, аби кінь їхав швидше, поза як шлях розчистився. Ми занурилися вглиб, щоби знову опинитися під захистом більших дерев. Щойно ми зникли, птах закричав, але нам вдалося дістатися до тіньового прихистку без пригод. Я поступово сповільнився і прислухався, але з-під небеса більше не доносилося тривожних звуків. Ця частина лісу дуже скидалася на ту, що лишилася ліворуч, по той бік хребта, за винятком струмочка. Спершу ми прямували вздовж нього, потім нарешті перетнули його вбрід. Далі стежина розширилася і трохи посвітлішала, оскільки дещиця сонячного проміння могла пробитися до нас, висвітливши півліги шляху. Ліга – британська та американська одиниця виміру відстані. Сухопутна ліга дорівнює 4828 метрів. Ми вже майже здолали достатню відстань, щоб я починав проводити дрібні маніпуляції з тінями, які виведуть мене на шлях до тіні Земля, місця мого колишнього вигнання. І все ж починати тут було важкенько, тому варт було проїхати ще трохи. Я вирішив заощадити власні сили і не мучити коня, тим більше, що їзда була доволі комфортною. Нічого загрозливого не траплялося, можливо, той птах – просто дикий мисливець. А втім, лише одна думка хвилювала мене протягом усієї поїздки. Джуліан. Арден то Джуліанів край, тут патрулюють його лісники, а завжди таборяться його війська, охоронці суходільного кордону Амбера, котрі завжди готові його захищати як проти природних лих, так і проти непроханих гостей, що виникають на межі стіні. Куди подався Джуліан з палацу в ніч після нападу на Бранда? Якщо він просто хотів заховатися, то йому не потрібно було тікати далі, ніж сюди. Тут він мав силу, його захищали свої люди, та й знав він ці володіння значно краще, ніж решта з нас. Цілком ймовірно, що просто зараз він неподалік. А ще він любив полювати. Мав і церберів, і мисливських птахів, півмилі, миля. І саме тоді я почув звук, якого боявся найбільше. Пронизуючи зелень і затінок, пролунали ноти мисливського рогу. Вони долинали поза мене ліворуч від шляху. Я погнав коня галопом, і дерева обабіч дороги злилися в невиразну смугу. Шлях тут був прямим і рівним, що давало нам перевагу. А тоді позад мене ревіння розірвало ліс. Воно скидалося на глибокий кашель чи гарчання, що вирвалося із могутніх легень. Я гадки не мав, хто ж був здатен на такий звук, але точно не пес.
і навіть не Цербер. Я озирнувся, але не помітив погоні. Тож тихенько рушив далі, трішки поговоривши до барабана. Через певний час із лісу праворуч пролунав тріск, але ревіння не повторилося. Я знову кілька разів озирався, але так і не зміг розгледіти, що ж там таке діється. Невдовзі я знову почув ріг значно ближче, а відповідь йому – гавкіт і цькування, які неможливо ні з чим сплутати. Наближалися цербери – швидкі, могутні, люті тварюки, яких Джуліан відшукав у якійсь тіні і навчив полювати. Я вирішив, що настав час змішуватися. Амбер досі мав наді мною сильний вплив, але я вчепився в тінь якомога міцніше і рушив. Шлях почав звертати ліворуч, а дерева по обидві руки зменшилися і відступили. Ще один поворот, і путівець повів нас крізь галявину з 200 метрів завдовжки. Я зиркнув вгору і побачив, що той бісів птах досі кружляє наді мною, що й значно ближче, наскільки близько, що може разом зі мною перенестися в тінь. А це виявилося складнішим, ніж я сподівався. Мені потрібен був вільний простір, де я міг би розвернути коня і легко розмахувати мечем, якщо до цього дійде. Але така місцина повністю відкривала мене птаху, якого, як з'ясувалося, було доволі складно позбутися. Гаразд. Ми підійшли до невисокого пагорба, піднялися на нього і почали спуск униз, проминаючи самотнє дерево, на якому лишилися сліди від удару блискавкою. На найближчій гілці сидів яструб срібно-сірої барви з чорним відтінком. По дорозі я свиснув йому, і птах здійнявся в повітря, пронизуючи його диким бойовим криком. Поквапившись, я тепер чітко почув розрізнений гавкіт собак і глухий стукіт кінських копит. До цих звуків додавалося щось іще, схоже на вібрацію тремтіння ґрунту. Я озирнувся, але ніхто з моїх переслідувачів ще не виринув на верхівці пагорба. Я подумки звернув мій шлях, і хмари сховали сонце. Дивні квіти виросли вздовж путівця, зелені, жовті й багряні, і звідкілясь долинав гуркіт далекої бурі. Галявина розширилася, стала довшою. Повністю вирівнялася. Я знову почув мисливський ріг і озирнувся. Вона з'явилася в полі мого зору, і тієї миті я збагнув, що полювали не на мене, що вершники, собаки і птах переслідували почвару, яка мчала позад мене. Звісно, це все формальності, я не просто їхав попереду. Вочевидь, полювали саме на мене. Я нахилився вперед, крикнувши на барабана і підганяючи його колінами. Насправді я зрозумів, що почвара рухається значно швидше, ніж ми могли б. Це лишень прояв паніки, мене переслідувала мантикора. Мантикора – міфологічна істота з тілом червоного лева, головою людини і хвостом скорпіона. Востаннє я бачив таку за день до битви, в якій загинув Ерік. Коли я вів своє військо задніми схилами Колвера, вона з'явилася і розірвала навпіл чоловіка на ім'я Рейл. Ми знищили її автоматичною зброєю. Почвара сягала 12 футів у довжину, як і ця, мала людське обличчя на лев'ячій голові і плечах. Вона також мала двійко орлиних крил, зігнутих по боках, і довгий гострий хвіст, що скорпіоновим жалом звивався в повітрі над нею. Значна кількість таких тварюк якось пролізла з тіні і добряче нам напаскудила, доки ми прямували у бій. Нема підстав вважати, що їх сюди запустили спеціально для битви. Однак відтоді жодних повідомлень про них не з'являлося, як і доказів про їхнє подальше життя в околицях Амбера. Вочевидь, цей екземпляр забрів у Арден та й оселився відтоді тут. Я знову озирнувся і збагнув, що тварюка стягне мене додолу, якщо я не чинитиму опір. Також я побачив темну лавину собак, що мчала з пагорба. Я не знав нічого ні про рівень інтелекту, ні про психологію мантикори. Зазвичай звірі, що кидаються навтьоки, не спиняються, щоб напасти на тих, хто не чіпає їх. У першу чергу вони дбають про самозахист.
З іншого боку, я не був певен, чи розуміла Монтикора, що її переслідують. Вона ж могла піти за моїм слідом, так і не помітивши, що їй упали на хвіст. Її може цікавити тільки одне. Навряд чи зараз була слушна мить обмірковувати варіанти. Я витягнув Грейс Вандер і повернув скакуна ліворуч, потягнувши на себе повіддя, що не ми звернули. Барабан заіржав і став дибки. Я відчув, що сповзаю, тому стрибнув на землю і відскочив убік. Але я забув на мить швидкість розлючених псів. Забув, як легко вони наздогнали нас з Рендомом у мерседесі Флори. А тоді кинулися шматувати його на відміну від звичайних собак, які женуться за машинами. Враз дюжина чи навіть більше псів накинулися на Мантикору. Скакали і кусали її, коли вони напали на почвару, та відкинула голову назад і ще раз закричала. Розмахнулася смертоносним хвостом, підкинувши одну з собак попід хмари. Інших двох вона чи то вбила, чи то оглушила. Тоді вона стала дибки і повернулася, відбиваючись передніми лапами. Але навіть тоді пес вчепився в її ліву передню ногу, ще двоє у стегна, а один видерся на спину, кусаючи шию і плечі. Решта оточили тварюку, шматуючи її і обгавкуючи. Мантикорі нарешті вдалося дістати одного з псів скорпіонячим хвостом і витальбушити його, іншого який гриз її ногу. Однак до того часу кров у неї вже йошила з дюжини ран. Незабаром стало очевидно, що нога дошкуляє їй. Вона не могла ніяк слід вдарити нею, ні зіпертися на неї, доки била іншими лапами. Водночас інший пес заліз тварюці на спину і взявся шматувати її шию. Здолати його виявилося значно складніше. Інший напав справа і розірвав вухо. Ще двоє вчепилися у стегна. І коли Мантикора знову стала дибки, один із нападників кинувся вперед і вгризся їй у живота. Здавалося також, що гавкання і гарчання псів збивають її з пантелику, тож вона гарячково гамселила кожен рухомий сірий силует. Схопивши барабана за вузду, я намагався заспокоїти коня достатньо, щоб знову осідлати його і дременути звідти, однак скакун постійно намагався стати дибки і відскочити кудись, тож знадобилося чимало сил, щоб просто втримати його на місці. Раптом Мантикора гірко, жалісно закричала. Вона люто вдарила пса, що сидів на спині, і несподівано встромила жало у власне плече. Собаки скористалися такою необачністю звіра, і ще лютіше кинулися гризти і рвати. Я певен, що вони таки й доконали б Мантикору, якби на верхівці пагорба не з'явилися вершники і не почали спуск. На чолі п'ятірки їхав Джуліан. Він був задітий в лускату білу броню, а на шиї в нього висів мисливський ріг. Брат їхав верхи на велетенському жеребці Моргенштерні, тварюці, яка завжди ненавиділа мене. Він здійняв угору довгий спис і привітався зі мною, тоді спустився і віддав накази псам. Ті знехотя відійшли від здобичі. Навіть пес на спині Мантикори послабив хватку і скочив на землю. Всі вони відсахнулися, коли Джуліан замахнувся списом і острожив Моргенштерна. Мантикора повернулася до нього нескорено, закричала і скочила вперед, ощиривши кігті. Вони зійшлися. І на мить плече Моргенштерна закрило поле мого зору. Минула ще одна мить, і з поведінки коня я зрозумів, що удар виявився точним. Поворот, і я побачив, як почвара розпласталася, а на грудях навколо списа у неї розквітла величезна пляма крові. Джуліан спішився. Мовив щось до інших вершників, слів я не розчув. Вони й далі сиділи на конях. Він поглянув на Мантикору, що досі билася у судомах, а тоді перевів погляд на мене і всміхнувся. Підійшов до тварюки і, поставивши на неї ногу, схопив однією рукою спис і витягнув його з туші. Тоді встромив у землю і прив'язав Моргенштерна до ратища. Брат простягнув руку до коня,
поплескав його по плечі і, озирнувшись до мене, повернувся і рушив назустріч. Щойно він опинився переді мною, як мовив: «Прикро, що ти вбив Беллу». «Беллу?» – повторив я. Він зиркнув у небо, і я простежив за його поглядом. Жодних птахів не було видно. Він був моїм улюбленцем. «Вибач», – відказав я. «Я хибно інтерпретував ситуацію». Він кивнув. «Гаразд, отже, я зробив тобі послугу. А тепер розкажи мені, що трапилося після моєї втечі з палацу. Бранд оклигав?» «Так», – відказав я. «І ти поза підозрою». Він заявив, що його вдарила Фіона, і її також не виявилося поруч, щоб відповісти на запитання. Вона теж накивала п'ятами вночі. «Дивно, що ви не зіштовхнулися». Він усміхнувся. «Я так і думав», – відказав він. «Чому ти втік за таких підозрілих обставин?» – запитав я. «Це виставляло тебе не з кращого боку». Він знизав плечима. «Хіба це провина, коли мене несправедливо звинувачують і підозрюють? А щодо цієї справи, то якби за наміри також карали, я б виявився не меншим злочинцем, ніж наша маленька сестричка. Я б і сам так вчинив, якби міг. По правді, я тримав на поготові ніж тієї ночі, коли ми витягнули його. Просто мене відсунули вбік». «Але чому?» – запитав я. А він розсміявся. «Чому? Бо я боюся того виродка, ось і все. Я довго вважав його мертвим і дуже сподівався, що так і є, що його нарешті порішили ті темні сили, з якими він зв'язався. Чи багато ти насправді про нього знаєш, Корвіне?» У нас була довга розмова. «І?» «Ну, він визнав, що разом із Блейзом та Фіоною придумав плани захоплення трону. Корону носив би Блейз, але всі вони, по суті, мали б однакову владу. Вони звернулися до згаданих тобою сил, щоб забезпечити татову відсутність. Бран казав, що намагався прикликати Каїна на свій бік, але Каїн натомність пішов до вас з Еріком. Тоді ви троє утворили власне угрупування, щоб захопити владу, перш ніж це зроблять вони, посадивши Еріка на престол». Він кивнув. «Порядок дій правильний, а ось причини – ні. Ми не прагнули трону, принаймні не так швидко і не тоді. Наше угрупування утворилося, щоб протистояти їхньому і захищати трон. Спершу найбільше, чого ми змогли досягнути, це переконати Еріка прийняти титул оборонця. Він боявся, що дуже швидко розлучиться з життям, якщо коронується за таких обставин. А тут ще й ти з'явився зі своїми цілком законними вимогами. Ми не могли дозволити тобі прийти до влади, адже Брант із друзями погрожував нам безсумнівною війною. Ми відчули, що вони будуть менш сміливими у своєму поході, якщо трон на той момент буде вже зайнятим. Тебе коронувати ми не могли, бо ти б відмовився бути маріонеткою. А саме таку роль довелося б зіграти, оскільки гра вже була у розпалі. А ти не знав про дуже багато факторів. Тож ми переконали Еріка ризикнути і коронуватися. Ось як усе трапилося. Тож, коли я прийшов, він виколов мені очі і кинув у підземелля заради сміху». Джуліан повернувся і кинув погляд на мертву мантикору. «Ти дурень», – нарешті промовив він. «Ти з самого початку був лише знаряддям. Вони скористалися тобою, щоб змусити нас розкрити карти, а ти б у будь-якому разі програв. Якби та недороблена Блейзова атака досягнула успіху, ти б не протягнув і хвильку й довше, хіба щоб глибоко вдихнути. Якби вона не вдалася, що, власне, і трапилося, Блейз би зник, як він, до речі, і вчинив, і відкупився би твоїм життям за спробу узурпації престолу. Та виконав свою роль і мав померти. Вони лишили нам мале поле для маневрів. За правилами, ми мали вбити тебе, і ти про це знаєш». Я закусив губу.
багато чого хотілося сказати, але якщо він говорив хоча б щось близьке до правди, то цілковито мав рацію. І мені хотілося почути більше. «Ерік», – вів далі Джуліан, – «гадав, що твій звір, зір з часом відновиться, зважаючи на регенеративні здібності наших організмів. Ситуація була доволі кепською. Якби тато повернувся, Ерік міг би відступити і виправдати всі свої дії, крім однієї – твого вбивства. Настільки радикальний захід поставив би під загрозу його подальше щасливе владарювання, коли всі проблеми лишилися б позаду. Скажу щиро, він просто хотів кинути тебе у в'язницю і забути. То кому ж на думку спало моє осліплення?» Він змовк надовго, а тоді тихо, майже пошепки, заговорив. «Послухай мене, будь ласка. Ця ідея була моєю, і, можливо, саме вона врятувала тобі життя. Наша для тебе кара мала прирівнюватися до смерті, інакше їхня фракція спробувала б остаточно тебе порішити. І більше жодної користі їм від тебе не було. Але живий ти міг стати потенційною загрозою у майбутньому. Вони могли скористатися твоїм козирем, щоби зв'язатися з тобою і вбити. Або ж, щоби звільнити і принести тебе в жертву черговому ході проти Еріка. Однак тебе, сліпого, не було потреби вбивати, та й користі з тебе не було, на їхню думку, жодної. Це врятувало тебе, прибравши на певний час зі сцени, і врятувало нас від ще лютішого нападу. Як нам тоді здавалося, вибору не було. Це єдине, що ми могли вчинити. Про поблажливість не могло й бути мови, адже вони могли б запідозрити, що ми хочемо використати тебе з власною метою. Якби вони збагнули, що ти маєш хоча б якусь цінність, ти став би мерцем. Найбільше, що ми могли зробити, відвертатися, доки лорд Рейн намагався облаштувати для тебе затишок. Більше нічого неможливо було зробити. «Розумію», – відказав я. «Так», – погодився він. «Прозрів ти завчасно. Ніхто не думав, що ти зумієш так швидко відновити зір. І навіть примудришся втекти звідки. Як це тобі вдалося? А хіба Мейсі розкаже Джимблс?» – перепитав я. Мейсі та Джимбл. Дві конкурентні мережі роздрібної торгівлі в Америці, а саме ця фраза жартівливо позначає відмову розповісти таємницю. «Вибач, я сказав, не зважай, а що ти знаєш про брандове ув'язнення?» Він знову поглянув на мене. «Знаю лише, що він якимсь чином випав зі своєї групи. Подробиць я не знаю, з якоїсь причини Блейз і Фіона боялися і вбити його, і відпустити на свободу. Коли витягнули його з полону, Фіона, вочевидь, більше боялася відпустити його. А ти сказав, що боїшся його настільки, що ладен був убити? Але чому навіть тепер, коли минуло стільки часу, і все те давно стало історією, а рівновага сил змінилася? Він був слабким, практично безпорадним. Чим же він міг тепер зашкодити?» Джуліан зітхнув. «Я не розумію сили, якою він володіє, але вона значна. Знаю, що він може подумки подорожувати тінню, просто сидіти в кріслі та з'ясувати розташування того, що він там шукає, а тоді перенести до себе актом волі, не рухаючись з місця. А ще він може так само і фізично подорожувати крізь тінь. Він відкриває свідомість місцю, яке хотів би відвідати, утворює своєрідний ментальний портал і просто проходить крізь нього. І ще, гадаю, він іноді може читати людські думки. Загалом, він сам перетворився на щось на кшталт живого козиря. Я впевнений, оскільки бачив, як він це робить. Ближче до кінця, коли ми встановили за ним постійне стеження, він вислизнув саме так. Саме тоді він вирушив до тіні земля
і поклав тебе у психлікарню. Коли знову впіймали його, то один з нас мав постійно лишатися з ним. Ми ще не знали, що він може притягувати предмети з тіні. Коли він дізнався, що ти втік з його в'язниці, то прикликав з тіні жахне чудовисько, яке напало на Каїна, котрий тоді стеріг його. І відтак він знову прийшов до тебе. Невдовзі, вочевидь, Блейз і Фіона схопили його ще до нас, і я не бачив його аж до тієї ночі в бібліотеці, коли ми визволили його. Я боюся його, бо він володіє смертоносними силами, яких я не розумію. У такому разі мені цікаво, як же їм вдалося полонити його. Фіона володіє такими ж силами. Блейз, гадаю, також. Вони вдвох, вочевидь, змогли нейтралізувати більшу частину брандової сили, створивши місце, де він буде безпорадним. «Не зовсім так», – зауважив я. «Він відправив повідомлення Рендому. Крім того, він і до мене якось торкнувся, але слабко». «Отже, нейтралізований він був недостатньо», – погодився Джуліан. «Однак цього вистачило. Перш ніж ми пробилися крізь захист». «А що ти знаєш про їхній спектакль зі мною? Полон, замах, порятунок?» «Цього я зовсім не розумію», – мовив він. «Хіба що це вони так ділили владу у своїй групі. Вони посварилися між собою, і одна чи інша групка хотіли з тобою скористатися. Тож природно, що одні намагалися тебе вбити, а інші врятувати. Звісно, найбільше користі від тебе було Блейзу в організованому ним нападі. Але ж це він намагався вбити мене там, у тіні земля», – відказав я. «Він же стріляв мені по шинах». «Он як?» «Ну, так мені сказав Бранд, але це узгоджується з подальшими подіями». Він знизав плечима. «Щодо цього нічим не можу допомогти», – відказав він. «Я просто не знаю, що там відбувалося між вами». «Вамбері, ти завжди підтримуєш Фіону», – зауважив я. «Ти стаєш більш ніж люб'язним, коли вона неподалік». «Звісно», – сміхнувся він. «Фіона завжди дуже подобалася мені. Вона точно найгарніша і найвихованіша з усіх нас. Шкода, що тато завжди так суворо виступав проти шлюбів між братами і сестрами. Та ти сам знаєш, мені прикро, що нам так довго доводилося бути ворогами. Але після смерті Блейза, твого ув'язнення і коронації Еріка все пішло більш-менш нормально. Вона доволі смиренно прийняла поразку ось так. Вочевидь, вона боялася повернення Бранда не менше, ніж я». «Бранд запропонував іншу версію», – відповів я. «Але зрештою це і не дивно. В одному лише заковика. Він стверджує, буцім Блейз досі живий, мовляв, йому вдалося вистежити його через козир і дізнатися, що той перебуває в тіні і готує війська для нового нападу на Амбер». «Гадаю, таке можливо», – відказав Джуліан. «Але ж ми тепер краще приготувалися, чи не так?» «А ще він заявляє, ніби цей напад буде обхідним маневром», – вів далі я. «А справжня загроза прийде чорною дорогою прямісінько з дворів хаосу. Каже, що Фіона вирушила туди просто зараз готуватися до атаки». Джуліан насупився. «Сподіваюся, він просто бреше», – відказав він. «Ні за що не хотів би, щоб їхня група відновилася і знову постала супроти нас, ще й з допомогою тих чорних сил. І не хотів би, щоб Фіона мала до того стосунок». «Бран стверджує, що він уже давно відійшов від справ, але пізнав хибність шляхів своїх, ну і тому подібну маячню». «Ха! Та я радше повірю, що не вбитій почваря, ніж прийму Брандове слово. Сподіваюся, тобі вистачило глузду надійно охороняти його, хоча й від цього користі мало, якщо він зміг відновити колишні сили. Але в які ігри він міг би гратися зараз? Або ж він відновив старий тріумвірат, а така думка мені зовсім не до вподоби», –
Або ж виробив власний, самостійний план. Але повір мені, план у нього є. Його ніколи не вдовольняла роль простого спостерігача. Він завжди щось мудрує. Ладен заприсягтися, він навіть у вісні інтриги плете. «Можливо, ти маєш рацію», – відказав я. «А знаєш, ця історія мала продовження. І я ще не можу сказати, на краще це чи на гірше. Я щойно побився з Джерардом. Він гадає, що я заподіяв Брандові якесь лихо. Звісно, це не так, але я не був здатен доводити свою невинність. Я остання людина, яка бачила Бранда рано вранці». Джерард нещодавно зайшов у його покої. Він стверджує, що там все перекинуто, усюди плями крові, а сам Бранд зник. Не знаю, що про це й думати. Я також, але сподіваюся, що цього разу місію нарешті виконано. Господи, як усе заплутано! Хотів би я знати про все це раніше. Не випадало слушного часу розповісти тобі, відказав Джуліан. Аж дотепер. Не балакати ж про це, доки ти був бранцем, ще й у зоні їхнього доступу. А потім ти надовго зник. Коли ж ти повернувся з військами і новою зброєю, я не міг чітко визначити твоїх намірів. А тоді все розвивалося надто стрімко. А коли повернувся Бранд, стало запізно. Потрібно було брати ноги на плечі, щоб рятувати власну шкіру. Тут, в Ордені, я сильний. Тут я зможу відбити будь-що, що б він не кинув на мене. Я підтримував патрулі в повній бойовій готовності і чекав на звістку про Брандову смерть. Я хотів розпитати одного з вас, чи досі він топче ряст. Але я не міг вирішити, до кого ж саме звернутися. Тому міг лише згадати, чи ж справді він помер. Та я збагнув, що тільки-но я почую, бо цим-то він оклигав, то сам наважуся вбити його. Тепер ще й така ситуація. Що ти збираєшся робити, Корвіне? Хочу забрати судний камінь з місця, де я його лишив у тіні. Є спосіб зруйнувати чорну дорогу. Маю намір спробувати таке. Але як це можна зробити? О, це довга історія. А мені щойно спала на думку жахлива річ. Яка ж саме? Бранду потрібен камінь. Він уже запитував про нього, і тепер ще й ця сила зі знаходження предметів у тіні і перетягування їх назад. Наскільки він вправний? Джуліан замислено зиркнув на мене. Навряд чи він знає все, якщо ти про це. Можна знайти будь-що в тіні і звичайним способом, просто подорожуючи там. На думку Фіони, він просто спрощує життя ногам і роздобуває який-небудь предмет, а не конкретну річ. Крім того, як казав Ерік, камінь – дуже незвична річ. Гадаю, Бранду доведеться податися за ним особисто. Щойно він дізнається його місцезнаходження. Тоді мені час продовжити пекельну гонитву, я маю перегнати його. «Бачу, ти верхи на барабані», – зауважив Джуліан. «Це гарний звір, міцний хлоп, побував у багатьох пекельних гонитвах». «Приємно це чути», – відказав я. «Що тепер збираєшся робити?» «Зв'язатися з кимось із Амбера і обговорити все, що не встигли. Ймовірно, з Бенедиктом». «Не найкраща ідея», – мовив на те я. «Ти не можеш достукатися до нього. Він відбув у дворі хаосу. Спробуй Джерарда і переконай його, коли опинишся поруч, що я чесна людина». «Єдині чарівники в нашій родині – руді. Але я спробую. Ти сказав двори хаосу?» «Так, але знову ж таки, час зараз на вагу золота». «Звісно, рушай. Сподіваюся, ще наговоримося потім». Він потягнувся до мене і потиснув руку. Я зиркнув на мантикору і на псів, що сиділи навколо неї. «Дякую, Джуліане. Я... тебе складно зрозуміти». «Та не дуже». Гадаю, Корвін, якого я ненавидів, помер багато століть тому. А тепер рушай, друже, якщо Бранд з'явиться тут, я приб'ю його шкуру до дерева. Коли я сідлав коня, він гучно віддав наказ собакам, і ті накинулися на тушу мантикори, висмоктуючи її кров і вируваючи величезні шматки плоті.
Коли я проминав дивне велетенське людиноподібне обличчя тварюки, то помітив, що очі її досі розплющені, хоч і затмарені. Вони були блакитними, і смерть не вкрала в них особливої іронії. Той погляд був останнім дарунком смерті, абсурдний спосіб знищення іронії. Я вивів барабана на шлях і розпочав пекельну гонитву. Розділ 10. Ми рухалися уздовж шляху затишною місциною під потьмареним хмарами небом під радісне іржання барабана, породжене чи то спогадами, чи то перечуттям. Поворот ліворуч, вгору, земля коричнева, жовта, знову коричнева, дерева зменшуються, відсторонюються, трави поміж ними хитаються в ритмі прохолодного леготу, спалах небесного вогню, грім зриває крапельки дощу, пологий скелястий схил, вітер смикає мій плащ вгору, вгору до висріблених скель, контури яких окреслюють дерева. Трави, зеленаві вогні вмирають під дощем. Вище до скель, де яскріє дощ, до вибілених верховин, де хмари купчаться і нуртують, неначе патьоки бруду, немов ріка, поглинута гребенем повені. Дощ кликоче, наче шріт, а вітер прочищає горло, щоб заспівати. Ми здіймаємося і здіймаємося, і ось уже гребінь у полі зору, подібний до голови наляканого бика, що рогами охороняє шлях. Блискавиці вигинаються між їхніми кінчиками, витанцьовують там. Запах озону виповнює те місце, а ми крізь нього мчимо, і враз дощ припиняється, вітер завмирає. Виходимо з дальнього боку. Дощу нема. Застигле повітря, м'яке небо, потьм'яніли до всіяної зірками чорноти. Зринають і згорають метеори. Зринають і згорають, лишаючи по собі вогнисті шрами, які все блякнуть, блякнуть. Місяці блищать, наче жменя монет. Три яскравих десятицентовики, тьм'яний четвертак, два пенні, один з яких блякий і пощерблений. Далі вниз, довгим, звивистим шляхом. Стукіт металевих підків у нічному повітрі. Звідкілясь лунає котяче нявчання. Темна ніч, скособочена і швидка, промайнула перед меншим місяцем. Вниз. Земля спадає по обидві руки, темрява внизу. Рухаємося верхівкою невимовно високої вигнутої стіни, а шлях нам осяває місяць. Дорога брижиться, згортається, прозорішає. Обертається на ажурні волокна, що оплинуть у повітрі, і зорі тепер внизу, як і вгорі. І навколо також зорі. Землі нема. Є тільки ніч. Ніч і тонкий прозорий шлях, який я намагаюся долати, вчуся відчувати. Абсолютна тиша, і кожен рух огортає ілюзія спокою. Скоро шлях зник, і ми немов попливли на величезній глибині з мерехтливими рибами-зорями. Свобода, дарована пекельною гонитвою, приносить захват, подібний до шаленства, що сходить на тебе в битві, і водночас зовсім чужий йому. Відвага добре вивченого ризикованого подвигу, осяяння, що допомагає віднайти найкращі слова для вірша. Все це і відображення його гонитва, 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 з нізвідки в нікуди, крізь поклади мінералів і спалахи порожнечі, вільної від землі, повітря і води. Наздоганяємо величезний метеор, торкаємося його без міру. Мчимо його вищербленою поверхнею вниз, навколо, знову вгору. Він простягається великою рівниною, яскріє і золотиться. Тепер пісок, пісок під нашими ногами. Блякнуть зірки, адже темрява ночі відступає перед розквітлим світанком. Попереду довгі смуги тіні й пустельні дерева в них. Мчимо в темряві. Прориваємося крізь неї. Яскраві птахи злітають увесь, скаржаться на порушений спокій і перелітають на інші гілки. Вдалину крізь зарості дерев. Земля темніє, а шлях звужується. Пальмове листя зменшується до розмірів долоні. Кора темніше. Поворот праворуч, знову ширший шлях.
Копита викрешують іскри з бруківки, з'являється провулок, обертаючись на обсаджену деревами вулицю. Промайнули крихітні ряди будиночків. Яскраві віконниці, мармурові сходи, фарбовані парканчики, а біля них вимощені плиткою доріжки. Проминули запряжений конем візок, повний свіжих овочів. Озираються перехожі. Тихий гамір голосів. Рухаємося далі, проминаємо міст. Мчимо вздовж струмка, доки він не обертається на ріку, що впадає в море. Гупаємо пляжем під лимонним небом, що рясніє блакитними хмарами. Сіль, водорості, мушлі, м'які обриси виконаного на берег гілля. Бризки білої піни у лаймовому морі. Мчимо аж туди, де води закінчуються край виступу. Піднімаємося і з кожним кроком осипається каміння і з ревом падає вниз, втрачаючи власну суть, зливаючись із ритмом прибою. А вище, вище до порослої деревами рівнини, де виблискує подібне до міражу золоте місто і на його краю. Місто розростається, темніє під тінистою парасолькою, сірі вежі здіймаються ввись, скло і метал розбивають морок світлом. А вежі захиталися. Місто мовчки впало саме на себе, щойно ми проминули. Вежі повалилися, закружляла курява, здіймаючи рожевими пасмами внутрішнього світіння. Долинув лише тихий шепіт згаслої свічки. Пилова буря швидко вляглася, поступившись туману. Крізь нього ревуть автомобільні гудки. Плин, короткий підйом, спочинок у біло-сірому перлинному мареві. Сліди від копит на узбіччі траси. Праворуч нескінченні ряди непорушних машин. Перлинно-біле, сіро-біле марево і знову плин. Безладні крики і зойки. Випадкові спалахи. Знову підіймаємось. Туман спадає і в'яне. Трава, трава, трава. Небо розпогодилося, набувши ніжно-блакитної барви. Сонце котиться до заходу. Птахи. В полі пасеться корова, підводить погляд і знову пасеться. Перескакуємо через дерев'яний пліт і виходимо на путівець. З-за пагорба повіяло раптовим холодом. Трави висохли, подекуди сніг. На пагорбі сільський будиночок з бляшаним дахом. Над ним клубочиться дим. Далі. Пагорби стали вищими, а сонце скочується за небокрай, поступаючись темряві. Розсип зірок, дім вдалині. Ось іще один, до якого веде доріжка, обсаджена старими деревами. Фари. На узбіччя. Натягує повіддя і пропускає автівку. Витираючи чоло, обтрушую сорочку спереду і рукави. Поплескав барабана по шиї. Автомобіль сповільнився біля мене, водій здивовано витріщився. Я м'яко ворухнув повіддям і барабан рушив далі. Автомобіль спинився позад мене, і водій щось кричав, але і я йшов далі. За кілька секунд почув, як він іде геть. Ще трохи рухалися путівцем. Не кваплячись, я проминав знайомі місця, пригадуючи минулі часи. За кілька миль перейшов на іншу дорогу, ширшу і кращу. Повернув, але й далі тримався правого узбіччя. Температура падала, але холодне повітря мало чистий присмак. Серп місяця виблискував над пагорбами ліворуч від мене. Над головою промайнуло кілька хмаринок, що торкнулися до м'якого, запелюженого місячного сяйва. Зривався легенький вітерець. В ряди годи погойдуючи гілля не більше. Згодом натрапив на вищерблену дорогу, яка підказала, що я практично на місці. Поворот і ще кілька спусків. Я побачив валун край дороги і прочитав на ньому свою адресу. Натягнув повіддя і поглянув на пагорб. На під'їзній доріжці стояв універсал, а в будинку світилося. Я відвів барабана з дороги через поле до купки дерев. Там прив'язав його за ялинками, почухав шию і пообіцяв не затримуватися. Я повернувся на дорогу, жодних машин видно не було.
перейшов через дорогу і піднявся з дальнього боку під'їзної доріжки поза універсалом. Обійшов дім з лівого боку і ступив на задній двір. Спинився, коли сягнув в ганку і розвернувся. Щось було не так. Задній двір змінився. Два напівзогнилі садові стільці біля занедбаного курника, які я ніяк не міг прибрати, зникли. Те саме спіткало і самих курник. Востаннє, коли я сюди навідувався, вони ще були. Всі порубані колоди, що були розкидані тут, як і купа трухлявого галузя, складена мною колись також, кудись поділись. Зникла і купа компосту. Я підійшов до місця, де вона лежала. Лишилася тільки нерівна пляма голої землі, що за формою нагадувала самокупу. Ще коли я налаштовувався на камінь, то збагнув, що здатен відчувати його присутність. На мить заплющив очі і спробував відшукати його. Нічого. Я знову ретельно придивився, але знайоме мерехтіння ніде не проглядалось. Хоча насправді я і не сподівався розгледіти щось, тим більше, коли не вдалося його відчути. В освітленій кімнаті зникли штори. Ретельно розглядаючи будинок, я помітив, що на жодному з вікон не було ні штор, ні фіранок, ні віконниць, ні навіть жалюзі. Натомість я обійшов дім з іншого боку, підкрався до першого освітленого вікна і зазирнув усередину. Майже всю підлогу вкривала захисна плівка. Чоловік у картузі й комбінезоні розфарбовував дальню стіну. Звісно. Я ж попросив Біла продати цю халупу. Підписав усі необхідні папери, доки лежав у місцевому шпиталі, після того ножового удару, коли ще надіявся повернутися додому, можливо, завдяки силі каменя. І відтоді за місцевим часом минуло кілька тижнів. Якщо скористатися шкалою переведення часу 2,5 до 1 і врахування перебування у дворах хаосу, яке вартувало мені 8 днів у Амбері. Звісно ж, Біл виконав моє прохання, але хата та була в кепському стані. Багато років стояла порожньою, ще й не раз була об'єктом атак мародерів. Потрібно було полагодити дах, замінити віконне скло і ринви, пофарбувати все, відшліфувати і відполірувати, а ще вивезти багато сміття як з будинку, так і з двору. Я розвернувся і схилом спустився до дороги, пригадавши, як востаннє проходив цим шляхом. Я крачкував, стікаючи кров'ю, що юшила з рани у боці. Тієї ночі було значно холодніше, а сніг вкривав землю і продовжував падати з неба. Проминув каменюку, біля якої сидів, намагаючись зупинити машини напірником. Спогад той був невиразним, але я досі пам'ятав авто, які проминали мене. Я перейшов через дорогу і рушив крізь поле до дерев. Відв'язав барабана і осідлав його. «Доведеться нам з тобою ще поїздити», – сказав я йому. «Цього разу недалеко».